Сьогодні церква називає великодні символи християнськими. Хоча колись і писанки, і паски, і ковбаси були нею суворо заборонені, як непристойні атрибути язичницької віри. Звідки ж така разюча зміна? Чому християни забули про Ісусову Пасху? І звідки взяли нове, веселе свято? Задовго до Христа язичники мали власного воскреслого Бога. Кожної весни вони відзначали його смерть і святкували його дивовижне воскресіння. Пекли паски і приносили їх у жертву своєму божеству. Влаштовували еротичні ритуали, а писанками запліднювали жінок. Що ж мало статися, аби ці атрибути язичництва прийняла церква? Ми їдемо на Житомирщину в Чорнобильську зону і знайдемо людей, які і досі зберігають прадавні магічні знання. Як крашенкою зупинити грім чи привернути коханого? Уперше на екрані ми відкриємо секрет написання магічного оберега, яким наші предки користувались 2000 років тому. Зараз ми святкуємо Великдень у пам'ять про чудесне воскресіння Ісуса Христа. У чистий четвер прибираємо домівки, у Страсну п'ятницю цілуємо плащаницю. У ніч суботи на неділю святимо великодні кошики з пасками, крашенками, шинками і ковбасами. А в неділю весело вітаємо одне одного словами «Христос воскрес» і урочисто снідаємо свяченою їжею за сімейним столом. Та навіть не знаємо, що 4 століття тому ніякого великоднього столу не було. На Пасху наші прапрадіди не цілували плащаниці, не носили до церкви великодні кошики, не билися фарбованими яйцями. Натомість вони їли пісний хліб і пили вино, вшановуючи Христову смерть. Так сам Христос, як і усі євреї, за життя святкував іншу Пасху. І вона мала інше значення. Фактично, це був День Незалежності Іудею, коли Мойсей та його народ вирушили з Єгипту шукати землю обітовану. У Старому Заповіті першою Пасхою іудеї відзначили 10-ту єгипетську кару. Мойсей благав фараона відпустити його народ з рабства. Та натяків єгипетський володар не розумів. І тоді Бог Яхве наслав на Єгипет 10 жахливих покарань. Єгиптяни пережили нашестя жаб, саранчі та мух, пережили град, морок та виразки. Зрештою, вони погодилися, щоб євреї пішли, та відпустивши їх, фараон відмовився віддавати їм із собою домашню худобу. І тоді Бог наслав на Єгипет останню, 10-ту кару. Це була смерть первістків. Саме з цієї кари народилося свято Пасхи. Того вечора, за наказом Мойсея, євреї закололи жертовних ягнят. Ще теплою кров'ю позначили одвірки своїх домівок. А м'ясо наспіх приготували і почали їсти, стоячи поспіхом. Так, ніби збирались у дорогу. Це жертовне м'ясо і називалося Пасхою. З єврейської це слово означає «пройти повз», повз двері обраного народу. За сюжетом Старого Заповіту, тієї страшної ночі Бог мав винищити усіх єгипетських первістків. Вбити дітей у всіх домівках, де на дверях не було кривавого знаку. І сталося. Вночі по всій країні здійнявся жалобний лемент. Загинули тисячі дітей, і серед них навіть син фараона. Так Бог Яхве покарав єгиптян за те, що вони 200 років тримали іудею в рабстві. А наступного дня наляканий фараон нарешті відпустив Мойсея і його народ разом із стадами худоби.
У пам'ять про цей день Мойсей наказав щороку святкувати Пасху як звільнення від рабства. Саме так у 33-му році нашої ери востаннє відсвяткував Пасху сам Ісус Христос. Святковий стіл тоді був доволі скромний. Пісний хліб, бо тікаючи з Єгипту, євреї не встигли заквасити тісто. Вино, як символ крові жертовного ягняти, та гіркі трави. На згадку про гіркоту колишнього рабства. Це і була остання вечеря Христа та апостолів. Однак Біблія твердить, що того вечора напередодні арешту Ісус змінив значення святкових страв. Їжте, це тіло моє, що за вас віддається. Пийте, це кров моя, що за вас проливається. Цими словами Ісус передрік свою смерть і воскресіння за гріхи людства. Але Він не наказував своїм учням святкувати Пасху, як Його воскресіння. В Євангеліях немає про це жодного слова. Пасха має значення не воскресіння, а символ смерті, согласно священному писанню. Собственно, и апостол Павел в Новом Завете пишет христианам, которые в первые века праздновали Пасху, вечерю Господню, что всякий раз, когда вы ее совершаете, вы смерть Господню возвещаете. Ось як трактували Пасху апостоли і перші християни. Як спомин про смерть Ісуса за людські гріхи. І на скорботній вечері їли тільки пісний хліб та пили виноградний сік. Та після розп'яття минає 200 років, і несподівано світ починає відзначати цей день весело. Не як спомин про смерть, а як воскресіння. Із піснями, поцілунками, застіллям та вином. Звідки ж така разюча зміна? Чому християни забули про Ісусову Пасху? І звідки взяли нове, веселе свято? Неймовірно, та сценарій веселищів вони запозичили у язичників. Річ у тім, що римляни задовго до приходу християнства молилися власному Богу, покровителю рослин Атісу. Вони почали поклонятися йому задовго до народження Ісуса. І тут вражає дивний збіг. Римляни вірили, що Атіс був зачатий непорочно, потім через гнів Юпітера загинув молодим, але за кілька днів після смерті воскрес. І на честь його чудесного воскресіння люди щовесни влаштовували особливий ритуал. 22 березня римські язичники зрубували дерево, прив'язували до нього статую юнака і з плечами несли до центральної площі міста. Там люди оплакували смерть Атіса, а потім під дивовижну музику починали масовий ритуальний танок. Минав час, і вони впадали у стан трансу. А тоді діставали ножі, різали свої тіла і кропили дерево та статую кров'ю. Так римляни прощалися з Атісом. А до цього увага! Вони дотримувалися посту, аж поки їхній Бог не воскресав. На день весняного рівнодення римський жрець урочисто повідомляв: сталося диво. Бог воскрес. Цей день називали Днем Радості. Люди співали, влаштовували карнавали та їли святкову їжу. Атіс воскрес. Воістину воскрес. Неймовірно, воскресіння Атіса відзначали аж до 4 століття нашої ери. Одночасно з воскресінням Ісуса та іудейською Пасхою. І всі – іудеї, язичники, християни – вважали головним саме своє свято. Цю релігійну суперечку вирішив імператор Костянтин.
У 4 столітті він зробив християнство державною релігією. А у 325 році християнську Пасху назавжди відділили від іудейської. На спеціальному соборі у Нікеях священники проголосили: «Христове розп'яття не має нічого спільного з єврейською Пасхою. І визначати дату Великодня слід так. Взяти весняне рівнодення. Після нього дочекатись повного місяця. А перша неділя після повного місяця – це і є день, коли воскрес Ісус. Великдень». Тоді на великодніх столах не було ані пасок, ані крашенок, ані шинок з ковбасами. Звідки ж узялися наші великодні символи? Офіційна версія православної церкви така. Коли Христос воскрес, Марія Магдалина понесла цю новину по світу. І дійшла аж до імператора Тиберія. А за традицією, кожен відвідувач мав принести своєму кесарю подарунок. Та Магдалина була жінкою бідною. Тому вона подарувала Тиберію звичайне яйце. І повідомила: «Христос воскрес!» Та у відповідь на це Тиберій тільки розсміявся. Він сказав: «Христос не міг воскреснути, так як це яйце не може стати з білого червоним». І тут сталося диво. Яйце у руках імператора дійсно стало багряно-червоним. Вважається, що після тієї зустрічі і виникла традиція на Великдень фарбувати яйця. Та в Біблії про це немає жодної згадки. Виходить, версія зустрічі Магдалини з Тиберієм виникла набагато пізніше, щоб приховати справжнє, зовсім не християнське походження великодніх символів. 988 рік. Володимир Великий офіційно хрестить Русь. І за порадою візантійських ченців починає боротися з язичницькими святами. Та християнство – чужа і незрозуміла для русичів релігія. Якщо відкрито боротись з язичництвом, народ збунтується. Тому Володимир обирає іншу тактику – не силою, а хитрістю. Був зроблений такий от хід інформаційний, коли почали накладати одне свято на інше і, по суті, трансформували певних святих, певні образи християнські безпосередньо вже на язичницькі наклали. Дослідники стверджують, поступово кожному язичницькому святу надали нове християнське значення. А християнським святим приписали звичні русичам ознаки язичницьких богів. Так язичницькі вірування набули нового сенсу. Давнє свято зимового сонцестояння, Коляда, стало Різдвом Христовим. Літнє сонцестояння, Купайла, святом Івана Хрестителя, якого в народі і досі називають Іваном Купалою. Свято Перуна, Нем Іллі Пророка. А от християнська Пасха співпала з особливим руським святом. Неймовірно. Та називалось воно Великдень. Великдень – це, по суті, язичницький Новий рік, можна так сказати. Новий рік святкували саме на день весняного рівнодення, коли оживала природа, починався новий цикл, нова пора. І саме готуючись до Великодня, наші предки-язичники здавна пекли пасхи та малювали яйця. Ось тільки те, що вони робили з великодніми символами, аж ніяк не нагадувало християнські звичаї. Коли візантійські ченці вперше побачили великодні гуляння, вони оголосили їх страшенним гріхом. Назвали непристойними і сороміцькими. І одразу почали відчайдушно боротися з ними. Та що так налякало священнослужителів? Ця гра називається «Красне яєчко» або «Чий батько дужчий». Учасники б'ються великодніми яйцями крашенками. І виграє той, хто поб'є найбільше чужих яєць, при цьому не розбивши свого. Досвідчені гравці навіть мають свої хитрощі, як вибрати найміцнішу крашенку. Яйце має бути невеликим та сильно видовженим. А якщо постукати нігтем, звук має бути глухим.
Навіть важко повірити, що колись ця невинна дитяча гра мала зовсім не дитяче значення. Задовго до християнства яйцями бились на святі плодоріддя. А робили це на честь богині Макоші. Ось ця богиня. Її і досі інколи зображають на писанках та традиційних українських вишивках. Руки догори – це стандартне звернення до вищих сил, до неба. Дуже часто у неї підняті ноги теж догори, тобто це символ народження дитини безпосередньо. У 80-х роках на хвилі національного піднесення язичницьку Макош перейменували на Берегиню. І приписали їй усі чесноти традиційної української жінки. Забувши, що Макош ніколи не була доброю домашньою мамою. У язичників русичів це була грізна повелителька життя і смерті. Богиня сексуальності і родючості. Розгнівавши яку, можна було залишитись без урожаю і без дітей. А задобрювали її навесні, якраз на Страсну П'ятницю. Середньовічні ченці із жахом пишуть про ці ритуали. Бо поки духовенство у церквах оплакує мученицьку смерть Христа, в народі відбуваються розпусні ігрища. Горять ритуальні вогнища, а навколо них танцюють молоді жінки. Вони вигукують непристойності і б'ють одна одну яйцями, розписаними якимись магічними знаками. Поруч з молодицями стоять старі жінки і пошепки проказують загадкові замовляння. А після ритуальних танців ці яйця закопують у землю, щоб родила. Сьогодні ми б'ємось яйцями, навіть не підозрюючи, що для наших предків це було дуже еротичним дійством. Чоловіки билися крашенками, щоб привабити жінок. Бо той, чия крашенка перемогла, вважався найкращим і найміцнішим чоловіком. А от жінки в такий спосіб символічно запліднювали одна одну. Бажали родючості. Тому що яйце у різних народів світу здавна вважалося символом нового життя і весняного відродження. Постукували для того, щоб знову ж таки запліднити одна одну, щоб було багато дітей, щоб була плодюча, як земля. До цих ритуалів наші предки ставилися дуже серйозно, тому що вважали, від їх виконання залежить життя цілої громади. В цей час вважалося, що якщо дівчата одна одну стимулюють, так би мовити, оцими еротичними іграми, то ось таким чином вони передають цю енергію землі і стимулюють її родючість і її плодючість. Якщо ж не виконати ці магічні дії, боги образяться. І тоді не буде урожаю, не плодитиметься худоба і не народжуватимуться діти. Про такі випадки люди знали з практики. У 1027 році у Новгороді стався страшний голод. Того року був неврожай. І у своїх нещастях люди звинуватили архієпископа. Розлючений натовп вигнав з міста усіх священників, які погано молилися про врожай. Натомість, щоб повернути добробут, запросили до міста волхвів і виконали усі ритуали плодоріддя. Чи допомогла тоді магія новгородцям, літопис не каже. Та язичники свято вірили у дієвість цих ритуалів. З тих часів у деяких регіонах України і досі збереглося грайливе великоднє побажання – смачної Пасхи і довгої ковбаски. За такі непристойні побажання дехто з християн і досі вважає, що наша великодня їжа гріховна, особливо Пасха та ковбаса. Паски сучасні господині печуть в суботу. Вважають, що це звичай походить від єврейського пасхального хліба маци. Сам Ісус на таємній вечері розламував хлібину і частував нею апостолів. Та біблійна хлібина була пісною та плоскою. А Пасху роблять пухкою, додають родзинок та ще й зверху посипають солодкою глазур'ю, а потім міряються, чия виросла вищою. Неймовірно, та ця традиція виникла задовго до приходу на Русь християнства. Тоді, коли наші предки вклонялися сонцю,
і вірили. Кожної зими дощ Бог, тобто сонце, помирає, а кожної весни народжується заново. І на честь цього сонячного воскресіння кожна жінка у ті часи мала випекти власну Пасху та виконати над нею особливий пологовий ритуал. Коли жінки випікали Пасху, то при цьому вони піднімали пелену поділ, таким чином імітуючи вагітність. Тобто ставили оцей символ сонця, ставили в піч, да? Піч як жіноче лоно, і імітували вагітність самі, при цьому піднімаючи поділ. Після обряду запліднення Пасха народжувалась. Зростала у печі і ставала символом нового життя. Эти хлебные предметы, которые сверху имеют цилиндрическую форму, покрыты белой глазурью и посыпаны семенами, то это фактически эрогированный мужской фалос. До таких ассоциаций наши предки ставилися абсолютно спокойно. Адже для них головне було, щоб родила земля і народжували жінки. Тож після того, як Пасху витягували з печі, на її вершечку завжди малювали хрест, який задовго до християнства був символом запліднюючого Бога. Це був Дощ Бог, Бог весняного сонця. Він відповідав за родючість ниви і плідність жінок. Віддав 12 знаками зодіаку, про які слов'янам було добре відомо. А ще, неймовірно, був дуже схожим на Ісуса Христа. Збіг двох образів вражає. Воскресіння Дощ Бога та воскресіння Ісуса. 12 знаків зодіаку та 12 апостолів. І в Христа, і в Дощ Бога небесний престол та головний символ – хрест. Тому не дивно, що після хрещення Русі ці два образи злилися. Так, Пасха стала символом християнства. А ось шинці та ковбасі церква довго забороняла з'являтися на святковому столі. Ритуальні яйця макоші, сонячний хліб Дощ Бога – ось чому наша великодня їжа викликала жах у середньовічних ченців. Та чому священникам не подобалась шинка та ковбаса? На відміну від Пасхи, м'ясні страви наші предки їли цілий рік, незалежно від свят. Та раз на рік ними пригощали незвичних гостей – мерців. У 13 столітті чернець Данило Заточник із жахом переказує страшний диявольський ритуал – свято, яким язичники вшановували померлих предків. Воно називалося Радуниці. У четвер перед Великоднем люди збиралися на цвинтарах. У великих кошиках вони приносили їжу та розкладали її на могилах. А потім гучно та протяжно кликали своїх померлих повернутися у світ живих, щоб тут спробувати смачну їжу та відвідати лазню. Вважалося, що предки виходили з-під землі саме у четвер перед Великоднем і залишались поміж живими аж до наступної неділі після Великодня. Протягом всього цього часу ходять і чують все, про що говорять. Тому протягом всього цього часу не можна їх називати небіжчиками, покійниками, абсолютно ніяк, тільки родичами. До зустрічі з родичами люди ретельно готувались. Прибирали хату, вішали нові обереги і задобрювали домовиків невеличкими жертвами. Сьогодні цей моторошний звичай поділився на два світлих і зовсім не страшних свята. У чистий четвер ми прибираємо хату і миємось. А на могилки йдемо на провідну неділю і несемо померлим родичам шматочки великодньої їжі. Та таке примирення відбулося не одразу. З язичницькими ритуалами нещадно боролися. І у 16 столітті до цієї боротьби долучився сам Іван Грозний. 1551 року цар Іван Грозний пише цілих два розділи претензій до церкви. Обурюється, що священники так нічого і не зробили з двоєвірами. Людьми, які і досі святкують Радуниці та Макошині П'ятниці. Він закликає викорінити язичницькі ритуали за будь-яку ціну.
Щоб виконати царський наказ, церковники вигадали спеціальну посаду – попівські старости. Старости мали наглядати за релігійним порядком, забороняти язичницькі ритуали і навіть шпигувати. Та це не допомогло. Люди не хотіли відмовлятися від родових традицій і залишались двоєвірами. Про людське око ходили до церкви, а у домівках таємно продовжували здійснювати язичницькі ритуали. І зрештою священники здалися. У 18 столітті вони оголосили язичницькі символи християнськими і навіть вигадали їм божественне походження. Так Дощ Божий хліб перетворився на символ Ісуса Христа, а яйця плодоріддя стали символом Христового Воскресіння. Тоді і з'явилася церковна легенда про Марію Магдалину, яка на Великдень подарувала Тіберію яйце. І православні так увірували в цей сюжет, що намалювали його в храмі Марії Магдалини в Єрусалимі. Центральна фреска цього храму, збудованого на гроші імператора, зображує Марію Магдалину з яйцем у руці. А після того, як язичницькі міфи вийшли з підпілля, почалося щось зовсім неймовірне. В народі про них вигадали нові міфи. Козаки, наприклад, були переконані, що коли Божа матір оплакувала сина, її сльози падали в кошик з яйцями. Таким чином і з'явилися писанки. А мешканці Карпат вірять, що високо в горах і досі прикутий ланцюгами сатана. А не порватися цим ланцюгам допомагають люди, які щороку перед Великоднем малюють писанки. Це легенди. Та існує й те, що важко списати на вигадки. Неймовірно, та коли давні символи потрапили до церкви, під час Великодня раптом почали відбуватись справжні дива. Сучасні писанкарки й досі стверджують, їхні вироби мають дивну магічну силу. А те, що відбувається з великодніми символами після освячення, не можна пояснити жодним раціональним способом. Це дуже потужна сила, і ти розумієш свою відповідальність. Колись наші улюблені великодні символи були могутніми язичницькими оберегами. Багато століть церква намагалась їх заборонити, але не змогла. І у 18 столітті оголосила Пасхи і писанки християнськими символами. Священники почали святити їх. Та стародавня магія язичницьких символів не зникла. Ми їдемо у Чорнобильську зону. Тут, недалеко від Овруча, живе жінка, яка пише писанки за всіма старовинними правилами. 25 років тому в її селі було кілька писанкарок. Та після Чорнобильської катастрофи людей відселили. І сьогодні Світлана Петрівна – єдина на Житомирщині, хто і досі продовжує традицію. Бабуся погоджується показати нам таємничий процес. Неймовірно! Та зараз ми побачимо, як намалювати справжнє магічне яйце. Це воск. Воск і ще й із сажа з печі. Зараз побачимо, зараз ото накладемо вогню, бо може зараз застине. А мені треба, щоб тут все время горіло. Понімаєте? Перед тим, як починати, Світлана Петрівна проказує молитву. Благословення Господа Бога, Матері Святої Пречистій, добру пору начати пісенки писати. Тепер на яйце треба нанести спеціальні магічні знаки. Оце саме перше писала, це хрестик. Бачите, що хрестик? Так, хрестик. А це голове око. А це гриб'юночка. Здається, все дуже просто. Потрібно вмочити спеціальний писачок у гарячий віск і провести лінію. Та насправді... Так, ну і терпіння ж треба мати. Замість тоненьких ліній віск крапає товстими кляксами. А рука просто відмовляється провести рівну лінію по круглому яйці. Фух,
що таке? Та дивлюся на роботу. Хороша пісенька. Да, такий авангардна така виходить. Да. Ми малюємо найпростішу писанку. І все ж процес триває близько години. Тепер, коли віск застиг, можна фарбувати. Для цього Світлана Петрівна вже приготувала спеціальний розчин – настояне на воді цибулиння. Прямо на засікати. Вже починати заміряти? Угу. Добре, 5 хвилин. Угу. Виймаємо, а потім ретельно прибираємо віск. Попереду найважливіше – ритуали примовляння. Та перед цим потрібно з'їсти розписане яйце. Звісно, не забуваючи про обряди на честь Макуші. Так. З Божою помочю. А, я програв. З магічного яйця залишились тільки шкарлупки. Та саме вони нам і потрібні для виконання ритуалу. Цю сім Святому Духу, благослови Господи, для чистої мати. Цій традиції близько 2000 років. Тепер на цій грядці городина повинна вродити рясно, і в землі не має бути шкідників. А ще бабуся каже, водою, настояною на писанці, потрібно вмиватися незаміжнім дівчатам. Цей ритуал допоможе швидко вийти заміж. Це Світлана Петрівна перевірила на собі. Помагало. Ще тієї дівкою не була. Сім класу не пішла замуж. Угу. Да, сім класу пішла замуж. Та існує ще один важливий обряд, пов'язаний з писанками. Його бабця погодилась продемонструвати на прощання. Це свячене зілля, зібране на трійцю. Згори на зілля потрібно висипати шкарулупу із свяченого яйця. Каже, пари цієї суміші здатні лікувати. Залежно від примовляння, вони можуть зняти переляк і вороги. Можуть помирити посварене подружжя чи вилікувати корову, яка не дає молока. Та що там корова? Неподалік у Житомирі живе жінка, яка свяченою крашенкою вміє зупиняти грозу. Раніше пані Лідія теж жила у селі, тепер переїхала до міста. Та каже, давні ритуали здійснює і тут. А вірити у це почала, коли крашенка врятувала їй життя. Це сталося тоді, коли до хати жінки залетіла кульова блискавка. Як я дивлюся, а двері були відкриті. Котиться таке, як м'яч до мене. Огонь. Прямо до мене, до ніг, і коло мене, коло ніг. Сестра дивиться. А що воно? Не знаємо ні вона, ні я. Може, казали, якби ти зрушила з місця, да, чи пішла куди, то тебе б убило. Її врятувала крашенка, яка лежала на столі. Пані Лідія згадала молитву, яку треба прочитати над крашенкою, щоб відвернути блискавку. Неймовірно, та молитва змусила вогняну кулю зникнути. Тепер жінка переконана, свячене яйце просто необхідно тримати вдома. А під час грози воно допомагає проводити їй загадковий ритуал. Пані Лідія бере посвячену свічку, запалює її, а на вікно кладе крашенку. Поможи, Господи, заступи, Господи, обороняй от усього злого, от грому гримучого, от блискавки палючої і від усього злого. А я дякую Господу Богу за допомогу. Жінка стверджує, кожного разу після такого замовляння гроза стихає. А в чому секрет, скажіть? Віра. Віра. У це, що робиш, треба завжди вірити. І кажуть, Бог завжди буде допомагати. То що насправді допомагає цілителькам творити дива? Віра чи язичницька магія? За консультацією ми звернулись до Тетяни Пірос, дослідниці писанок. Пані Тетяна досліджує магічну силу писанки ось уже 20 років. І каже, за цей час бачила, як магічне яйце зціляло важкохворих, поєднувало пари і навіть вирішувало професійні проблеми.
Та для того, щоб яйце стало магічним, недостатньо просто розмалювати його. Виявляється, головного секрету нам так і не відкрили. Бо створити справжній магічний оберіг дуже складно. Найменша помилка, і писанка втрачає свою силу. Писанка пишеться тоді, коли жінка чи дівчина, вона дотримується правил, вимог, обмежень і заборон. Якщо вона їх порушила, писанка сили не має, або має і дуже мало. Вперше на екрані ми розповідаємо повний секрет написання магічного оберега, яким наші предки користувались 2000 років. Головне правило – робити це можуть тільки жінки і тільки після весняного рівнодення. По-друге, для оберега підходить тільки живе, запліднене яйце. Розписувати його потрібно вночі, щоб ніхто не бачив. Якщо хтось зайде і відволіче жінку, писанка втратить силу. Не можна писати, як сьогодні кажуть, в критичні дні, категорично. Їй кажуть, не можна писати, коли жінка зрішила. Це чоловіки повинні розуміти, що коли жінка створює для них оберіг, вони мають поступитися місцем. Поступитися писанці і зі всіх міркувань. Та головне, жінка повинна знати, що означає кожен колір і кожен окремий знак. Вміти їх правильно поєднувати. І знати спеціальне замовляння до кожної писанки. Коли моя прабабуся писала писанки, то вона до кожної проказувала. Про це мені розповідав мій батько. І ви їх знаєте? Можна, звичайно, і про дубове листя, і про рожу букову, але... А можете розказати? Та цей секрет пані Тетяна не відкриває. Каже, це порушення традиції. Таємниця повинна залишатися в родині. Щоб писанка подіяла, їй потрібно з самого початку писати для когось. І думати, що ти хочеш побажати нею цій людині. Від цього залежить вибір магічних знаків і кольору. Наприклад, така писанка написана матір'ю для свого сина. Неймовірно, та за символами знаюча людина може сказати, скільки синові тоді було років, чи був він одружений і яке в нього здоров'я. А ось ця писанка кілька років тому поєднала розсварену пару. Сьогодні у них двоє дітей. І коли вона у вас вже є, і ви хочете комусь подарувати, ви маєте проказати побажання вслух. Людині. Обов'язково. Не можна писанку так дати в руки і піти. І тільки тоді магічна сила оберегу починає діяти. І діяти справді дуже потужно. Вона може навіть врятувати життя. Щоб перевірити силу цих оберегів, ми звернулися до екстрасенса та народного цілителя. Юрій Козлов не знає, хто намалював ці писанки, але він вражений. Ось це от писанка, да? От. Не знаю, може бути мастериця на підсознання це діло, може бути вона в цьому ділі розуміє. Тобто ось тут є вібрація, я би хотів, щоб узор видніше було, да? От. Тобто здесь создается определенная вибрация, создается какая-то своя гармония. Ну, конкретно вот это, я скажу, человек, видящий или держащий в руках такую писанку, желательно в правой, он может даже печень лечить. То есть эта вибрация совпадает с резонансом, скажем так, частоты печени. Разом с іншими дослідниками Юрій Козлов визнає, магія великодніх символів – це не християнська магія. Та писанкарка каже, у цьому немає нічого поганого. Адже ними користуються тільки для добра. А церковне благословення лише підсилює добру силу давніх оберегів. Це теж дитя, це теж створюється. Понимаете? И все зависит от того, какая мысль, какие вибрации, вернее, в каком мире этот предмет создается и рождается. Та й церква давно прийняла стародавні обереги у свою традицію і більше не вважає їх гріховними. Правда, цілющу силу пояснює по-своєму. Тому що освящається все, да? І люди, прийдя от з освященним на праздники, вони вдома вкушають це освящення, освящається дома, освящається серце. Паски, крашенки, писанки, ковбаси.
Сьогодні люди вірять у зовсім різні версії їхнього походження. Дослідники вважають язичницьким, священники – християнським. Та усі визнають – походження сьогодні не головне. Головне те, що великодні символи несуть у домівки світло і добро. Єврейська Пасха – біблійна історія про таємну вечерю, римське свято Бога, який воскресає, слов'янські традиції весняного пробудження природи та рясного плодоріття, християнська молитва та давня язичницька магія. В сучасних великодніх традиціях є потроху від усіх цих свят. Та все ж, найголовніше послання Великодня – дива можливі. Воскресла природа, і з нею в нас відродилася любов. Ми 70 років жили під владою герба у РСР. З розпадом Радянського Союзу цей герб скасували. На зміну йому прийшов невідомий символ. Українцям офіційно повідомили – це давній герб князя Володимира Красного Сонечка, символ Київської Русі. Та це була неправда. Ви ні за що не здогадаєтесь, що цей символ означав насправді. Ми першими відкриємо вам неймовірну історію давнього містичного знаку, під яким символом ми живемо уже майже 20 років незалежності. Золота руна, куряча нога, зброя вогняного бога та володаря морів, сокіл у польоті – усе це тризуб. Один з найдревніших символів світу. Десятки народів приписували тризубу магічну силу та складали про нього легенди. Але жоден вчений досі не визначив, коли і як цей символ з'явився вперше. Який сенс вкладали у нього давні люди? Це один з найдавніших знаків, які розповсюджені по всьому, скажімо, індоєвропейському простору. Нікого не можна спитати, що мали на увазі, коли його почали зображувати. Скоріше за все, це все-таки уявлення про світобудову. Яким чином воно закодовано і в кого знаходиться ключ від цього кода, ми зараз сказати не можемо. Ми з'ясуємо, коли цей символ з'явився в Україні. Відшукаємо найдавніший український тризуб. Дізнаємося, хто і коли першим використав тризуб як державний символ. Дев'яте століття. Невелике селище поблизу Пскова. В родині варязького воїна народжується донька. Її називають Хельга. В перекладі зі скандинавської це означає «священна». Ще змалку Хельга знає – їхній рід – найдавніший та наймогутніший серед скандинавів. Серед усіх богів її рідні шанують бога Одина. Його вважають великим шаманом та мудрецем, який подарував людям таємні знання. Батько часто розповідає Хельзі, як великий Один приніс себе у жертву. Ця історія жахає і приваблює дівчинку. Ось як вона звучала. Він повільно помирав 8 днів та 8 ночей, приколотий власним списом до світового дерева. Наймогутніший та наймудріший скандинавський бог Один мусив пройти через ці страждання. За легендою, він сам приколов себе списом. Приніс себе у жертву, щоб подолати зло і подарувати людям магічні знання. 24 руни – позначки, в яких зашифрована мудрість усього Всесвіту. Одна з них особлива – руна захисту, руна пробудження, руна одкровення та зв'язку з богами. Її колір – золотий. Це був тризуб. Це була улюблена руна дівчинки з варязького роду – Хельги. Вона вивчала руни Одина, наче абетку, і вчилася по ним визначати майбутнє. Футарк – так називали цю абетку германські та скандинавські племена.
складалася вона з 24 особливих позначок – рун. Їх вирізали з дерева, кожну у певний час доби та під певні замовляння. І кожна з них мала певну назву. Готові руни складали у спеціальний мішечок, а потім ставили запитання. Це найпростіший спосіб ворожіння. Готові руни складають в мішечок, перетрушують і потім дістають по одній і дивляться, який символ випав. Наприклад, ось це 15-та руна футарку. Вона малюється у вигляді тризубу або так званої курячої лапи. Її кольором вважається золотий, а основне значення – захист. А іще – таємні знання і зв'язок з вищими силами. 15-та руна футарку – Алгіз. Вона малюється у вигляді тризуба або так званої курячої лапи. Її основне значення – захист. То була улюблена руна маленької скандинавської княгині Хельги. Її символ та захист. Саме цю руну зашифрували в їхньому родовому знаку. Напівруна, напівптах. Тризуб та сокіл в польоті. Такий знак воїни її роду креслять на щитах та мечах. Дівчинка ще не знає. Мене кілька років, і вона стане володаркою могутньої держави. А тризуб сокіл буде гербом її країни. ...1993 рік. Розкопки старовинного міста Возв'ягель на Житомирщині, яке було спалене ще у 14 столітті. Серед розкопок на археологів чекала незвична знахідка. Один з членів експедиції, Андрій Петраускас, каже, вчені не повірили своїм очам, коли серед каменів напівзруйнованого будинку натрапили на старовинну каблучку. Це був срібний перстень, на якому ювелір вирізав зображення хижого птаха. Вчені встановили, каблучку зробили приблизно у 9 столітті нашої ери. Кому вона могла належати? Як опинилася у давньоруському місті? Дослідники переконують, на цьому персні один з перших зображень тризуба, зашифрований у вигляді птаха. І принесли його на Русь саме варяги – Рюриковичі. Свої території Рюриковичі позначали родовим символом – тамгою із зображенням сокола. Часто цей знак малювали схематично, у вигляді тризуба. Його зображення також наносили на зброю і використовували як прикрасу. Отже, цей перстень міг належати маленькій Хельзі. Та невже цей знак «Тризуб» на Русь принесли загарбники Скандинави? Дивовижно, але саме у цьому переконують сучасні підручники історії. За офіційною версією, «Тризуб» – це особистий символ київських князів Рюриковичів, чиї предки були варязькими загарбниками. Та підручники чомусь мовчать про те, що під час розкопок селищ Трипільської культури на звичайному посуді археологи виявили давні знаки у вигляді тризуба. Неймовірно, він з'явився тут 3000 років тому. Отже, тризуб був відомий на наших землях за 2000 ліття до появи варягів. І принесли їх давні волхви, які називали себе булгарами. Коли і де саме виникли булгари, для вчених досі лишається загадкою. Відомо лише, що вже у 15-му тисячолітті до нашої ери булгари мали власну державу, яка об'єднала землі сучасної Східної Європи, Сибіру та Казахстану. Та у 3-му тисячолітті до нашої ери окремі племена булгар починають розселятися по всій Європі. З собою вони приносять культ Біргюна – могутнього повелителя блискавок та грому. За легендами, цей бог ніколи не розлучався зі своєю зброєю – магічним жезлом з вогняним тризубом на кінці. Саме на честь великого бога болгарські шамани і прикріплювали до своїх посохів тризуб. Шамани вважали, цей символ допомагає їм при ворожінні тримати зв'язок з потайбічним світом, мандрувати іншими світами та зустрічатися з духами предків. Зображенням тризуба шамани позначали і місця, де вони приносили жертви великому Біргюну.
Звідки булгари принесли до нас цей символ? І що він означав у давнину? Тризуб вогняного бога – це один з перших символів, які з'явилися на нашій землі. Та виявляється, він існував у світі іще до появи булгарських племен. Учені стверджують, що тризуб виник приблизно 25 тисяч років тому, паралельно зі свастикою та шестикутною зіркою. Дивіться далі. Що спільно між шестикутною зіркою, свастикою та тризубом? І чому орнаменти Софіївського собору у Києві прикрашає свастика? Справді, цей древній символ має зовсім інше значення. Про це свідчить навіть сама назва. Свастика – це комбінація двох слів. Перше – суа. В перекладі з санскриту це означає «бути». Друге – сті, тобто «добре». Тож слово «свастика» – це ніби побажання «хай буде добре». Нехай тобі буде добре, нехай тобі щастить. Виявляється, символ свастики використовували у Індії ще в 3-му тисячолітті до нашої ери. Це був символ чоловічого начала та пошуку, символ відкриттів. Такий знак прикрашав печатку імператора Карла Великого, а також груди Будди. Більше того, у середньовіччі саме свастика була найбільшим християнським символом і означала самого Ісуса Христа. Її значення та прадавню силу перекреслив Адольф Гітлер. 20 років правління нацизму практично знищили її зміст. Нещодавно Європейський Союз висловив пропозицію заборонити свастику як символ нацизму. Але пропозицію не підтримали. Найбільше образилися індійці, тому що вони і до сьогодні вважають, що цей знак приносить удачу та щастя. Свастика має багато значень в Індії, але всі виключно позитивні. Це символ сонця, символ світла, символ захисту. Його використовують у різних обрядах, наприклад, на весіллі. Виявляється, трипільці у своїх орнаментах використовували не лише тризуб, але і свастику. Навіть Ярослав Мудрий, коли будував Софіївський собор, наказав оздобити його орнаментом з використанням свастики. Мало кому відомо, але у 18-19 столітті саме знак свастики прикрашав наші писанки та вишиванки. Що цей символ означав для слов'ян? Все дуже просто. Свастика – символ руху і вдосконалення. Тризуб – символ стабільності, гармонії. У поєднанні – це вічний рух, бажання гармонії Всесвіту. То були два улюблених знаки праіндійських народів, до яких належали і слов'яни. Зараз вони втратили своє справжнє значення, а з ними і третій найдавніший символ – синя шестикутна зірка на білому тлі. Тепер це прапор Ізраїля, а сам знак вважається символом іудаїзму. Шестиконечная звезда была распространена как некий магический знак и на Ближнем Востоке, и даже вот у кельтских народов Европы. В середньовіччі шестикутна зірка мала особливе значення. За містичним вченням, яке називалось Кабала, цей символ поєднував шість властивостей божественної сутності. Это божественное великолепие, милосердие, правосудие, победа, вечность и основа, вот они образовали так называемые шесть концов, так они и называются в кабалистических манускриптах. Лише наприкінці 18 століття шестикутна зірка стала іудейським символом. Виявляється, те саме трапилося і з третім найдавнішим знаком – жовтим тризубом на тлі блакитного прямокутника. Зараз це малий герб України. Та що він означав насправді? Який зміст закодований у ньому? Ось де величезна загадка, яку не можуть розгадати вчені. Дослідникам відомо більше 30 трактовок тризуба. У легендах та міфах цей символ прикрашав зброю могутніх богів. У древніх племен булгар – жезл повелителя блискавок Біргюна. А у греків – це зброя бога морів. За міфами, повелитель океанів Посейдон провів по щойно створеній землі своїм магічним тризубом. У свіжих борознах з'явилася вода.
Так на землі утворилися річки та моря. Грецькі рибалки вірили у цю легенду і завжди малювали на своїх човнах тризуб для захисту від стихій. У Візантії тризуб символізував найвищу державну владу. Він прикрашав верхівку імператорського скіпетра. Деякі дослідники вважають, що тризуб – це зашифроване візантійське слово «басилевс», тобто «цар». Подібне значення тризуб мав і у скандинавів. Він був родовим символом царської династії Рюриковичів. Але тоді тризуб мав два зубці. Ми з'ясували, що зовсім не варяги Рюриковичі принесли цей символ на наші землі. А вони мали схожий на тризуб символ, який зображували у вигляді птаха у польоті. Персні з такими знаками тоді носили нащадки давнього варязького роду. І серед них – Хельга. Саме цій дівчині у майбутньому належатиме слава. Вона утвердить свій родовий знак на Русі. І цим поверне з небуття тризуб. Якось Ігор, син київського князя Олега Рюриковича, вирушив на полювання в ліси під Псковом. У пошуках здобичі він збився зі шляху і заблукав. Продираючись через хащі, Ігор вийшов до річки. На протилежному березі побачив човен та владним жестом покликав до себе керманича. А коли людина у човні наблизилася, князь із здивуванням побачив – це не чоловік, а прекрасна дівчина. Її ім'я було Хельга. Ігор починає залицятися до красуні, та вона докоряє князю за нерозсудливість. Адже Хельга не просто людинка, вона – донька великого воїна. Ця зустріч і сміливість Хельги справила на князя Ігоря настільки сильне враження, що він, повернувшись до Києва, вислав до Хельги сватів. А невдовзі молоді святкують пишне весілля. Саме у Києві варяжку Хельгу почали називати на слов'янський лад – Ольгою. З нею до Києва прибула найдавніша руна захисту – Алгіс. Це був оберіг княгині Ольги – тризуб. І саме його скандинавка Ольга назавжди зробить головним символом руської держави. А для цього їй доведеться втопити Русь у крові. З часу весілля Ігоря та Ольги минає 15 років. За цей час Ігор успадковує київський престол, а княгиня Ольга народжує йому сина Святослава. Та Ігор рідко бачить свою дитину. Весь час він проводить у походах, відбиває атаки кочівників на кордонах держави та збирає данину з численних племен. Одного разу Ігор вирушає у Іскоростень забрати данину у племені древлян. Цей похід коштуватиме князю життя. Когда к власти пришел Игорь, сложилась определенная система сбора дани. Существовало некий договор, согласие. Игорь нарушил это соглашение. Он отправился со своими дружинниками за данью, взял ее благополучно. Но возвращаясь в Киев, он передумал и вернулся к Искоростеню, современной Скоростень, с тем, щоб взяти повторну дань. Древлянський князь Мал обурений вимогою цього давньоруського ракетира. Він вирішує знищити Ігоря. Їх можна виправдати, древлян. Ігор був просто здирником. І він вирішив двічі взяти з них данину. Древляни перебивають Ігорову дружину та захоплюють його в полон. На Ігоря чекає страшна кара. Його прив'язують за ноги до двох дерев. Потім відпускають. Ігоря розриває навпіл. Ольга почула страшну звістку про смерть чоловіка і знепритомніла. Коли княгиня прийшла до тями, її охопив жах. Що буде далі? Синові Святославу лише 10 років. Він не зможе стати княжем-спадкоємцем. Тому Ольга повинна взяти владу в свої руки. Але спершу вона помститься древлянам за смерть чоловіка. Древлянський князь Мал збирає найвірніших воїнів. Він має задум захопити київський престол. Після смерті князя Ігоря це буде нескладно.
Та князю заперечують. Військо серйозно постраждало під час битви з Ігоревою дружиною. Ще один похід остаточно знесилить воїнів. Тому нехай Мал одружиться з Ольгою. Овдовіла та слабка жінка не відмовить великому князю. І тоді Мал відсилає до Ольги гінця. Княгиня погоджується. Її оточення розгублене. Як можна вийти заміж за вбивцю власного чоловіка? Та ніхто не знає, що насправді задумала Ольга. Здійснити криваві плани їй допоміг оберіг. Тризуб. Детальний звіт про помсту княгині Ольги залишився у записах Нестора Літописця. До Києва прибуває перша делегація сватів від древлян. Княгиня приймає послів з пошаною, наказує розтопити лазню. А коли посли заходять всередину, двері лазні зачиняють, а саму будівлю підпалюють. Посли стали заручниками помсти Ольги. Вони згоріли заживо. А князь Мал, не дочекавшись першої делегації, посилає до Києва наступну. Та там на древлян знову чекає смерть. Воїни Ольги піднімають на плечі човен з послами, скидають їх у велику яму та закопують у землю живцем. А сама Ольга вирушає до Іскоростеня. Вона повідомляє Малу, що погоджується вийти за нього заміж. Князь втішений. Він ще не знає про смерть своїх послів. А Ольга просить у нього, чи можна перед їхнім весіллям провести поминальну службу на кургані, де похований її чоловік – Ігор. Мал погоджується. Того дня він приходить до кургану разом зі своїми воїнами. Та там на них чекає озброєне військо Ольги. Літопис свідчить, того дня воїни Ольги на могилі її чоловіка Ігоря вбили 5000 древлян і помстилися. Та саму древлянську столицю Ольга захопити не змогла. Надто надійно захищали це місто мури та укріплення. Ошуканий Мал лютував, але здаватися не поспішав. Облога Іскоростеня тривала півроку. Як Ользі вдалося взяти це місто? Існує дві версії. За однією, більше схожою на казку, княгиня вдається до хитрощів. Вона дивиться на свій перстень з оберегом. Тризуб, сокіл, птах. І раптом княгиня знаходить відповідь. Їй допомагає родовий знак птаха тризуба. Іскоростень зрадять голуби. Вночі птахів за велінням Ольги викрадають з обложеного міста. Куди вони полетять, якщо їх випустити? Звісно, додому. Ольга наказує прив'язати до лапок птахів мішечки із тліючою сіркою. Голуби та горобці повертаються в місто. Солом'яні стріхи спалахують. Іскоростень у вогні. Тоді дружина Ольги вривається в місто і вбиває майже всіх мешканців. Помсту завершено. З допомогою таких ось маленьких птахів. Саме цю версію спалення Іскоростеня досі вивчають у школах на уроках історії. А як все було в реальності? Історики припускають, княгиня дійсно вдалася до хитрощів, щоб підкорити місто, але без допомоги голубів. Я гадаю, що Ольга була більш прагматична. Я думаю, що вони привезли грецький вогонь, тобто запальну суміш з Візантії, і використали її за призначенням. А першу палаючу стрілу з сумішю, кажуть, випустив її син, запальний князь Святослав. Так було спалене місто, яке претендувало на роль столиці руських земель. Повстання древлян Ольга придушила. Тепер ніщо не заважало їй об'єднати Русь і зробити столицею нової держави Київ. Княгиня Ольга тріумфувала. Вона особисто об'їхала свої володіння та позначила їхні межі князівським знаком. Це її родовий символ – тризуб-сокіл. Віднині ніхто не має права порушити ці кордони, тому що їх захищає тризуб. Та в душі Ольга розуміє, цього замало. Для того, щоб остаточно об'єднати руські племена язичників, необхідна єдина релігія. Але яка? Наймогутнішою на той час державою у світі вважалася християнська Візантія.
Київській Русі необхідно було налагодити стосунки з імператорським двором. А для цього, запевняє повість минулих літ, Ольга вирішила прийняти християнство і похреститися у самій Візантії. Саме тому Ольга віддає наказ готувати кораблі до мандрівки в Царгород, столиці Візантії. Це унікальний човен. Він побудований точнісінько так само, як це робили тисячу років тому. Називається він «Сварог». Інженери відтворили навіть найменші деталі і повністю зберегли технологію. Сухе дерево одразу після спуску набирає воду і йде на дно. Тому цей човен щовесни перед подорожжю затоплюють на 5 днів, для того, щоб дерево розбухло. Так робили і давньоруські майстри. І саме на такому човні відправилася у подорож до Константинополя княгиня Ольга. Коли кораблі були готові, на них завантажили хутра та зброю – подарунки візантійському імператору. А головний човен, на якому попливе сама княгиня, прикрасили золотим тризубом. Він мав оберігати Ольгу у морі. Нарешті збори було завершено. З Київської гавані урочисто відплив княжий почерк. Цей пам'ятник побудований в 1802 році на честь повернення Києву Магдебурзького права. Але в 10 столітті ця місцевість мала зовсім інший вигляд. Тут був вхід до Київської гавані. Для мореплавців – один з основних пунктів на шляху з варягів в греки. Сучасні дослідники стверджують, у давній Русі подорож до Візантії тривала більше місяця. Адже швидкість старовинних човнів була лише 4 кілометри на годину. Михайло Воронов, керівник наукової експедиції, яка повторила шлях княгині Ольги від Києва до Константинополя, каже, навіть щоб розвинути таку швидкість, гребцям Ольги доводилося сидіти на веслах по 20 годин на добу. За місяць мандрівки морем княжий почет Ольги прибув до Царгороду. Там княгиню гостинно прийняв сам імператор – Костянтин Багрянородний. Він побачив на її човні тризуб і здивувався. Невже цей візантійський символ використовують і за морем, на Русі? І тоді з'ясувалося, що тризуб має набагато ширше значення. Він не просто руна чи знак Одина. Він – символ триєдності світів – земного, повітряного та підземного. Світовий символ гармонії. З Візантії Ольга повертається християнкою. Вона наказує знищити давні язичницькі капища. Єдине, що вона залишає – тризуб. Від цього моменту його починають використовувати всюди. Малюють на цеглинах, ставлять на корів тавро у вигляді тризуба. Більше того, Візантія та Русь починають торгівлю людьми. Рабів-слов'ян масово вивозять на продаж до Константинополя. А на їхній шкірі, неймовірно, випалюють замість тавра тризуб. Минає багато років. Ольга помирає. Їй так і не вдається добровільно похрестити Русь. Язичники, які служать богам Перуну та Триглаву, не визнають Христа. За Ольгу справу завершить її онук, князь Володимир, але тризуб знищити побоїться. 988 року Володимир Великий накаже знищити усіх старих ідолів. А потім він збере киян на березі річки. Княжа дружина зажене людей у воду. Візантійський священник прочитає над ними молитви. Відтепер офіційна релігія держави – християнство. Єдине, що Володимир наказав залишити з язичницьких часів – давній символ оберегу – тризуб. На знак захисту Русі та у пам'ять про бабусю – княгиню Ольгу. Та Володимир надав цьому символу нового значення. Посередині тризуба він наказав домалювати хрест. Давній булгарський та скандинавський знак – золота руна Одина, знак Посейдона.
вона могла зникнути, якби не князі, що вірили у її силу – Ольга та її онук Володимир Великий. Саме після смерті Володимира тризуб стає офіційним державним знаком Київської Русі. Але тепер він постійно видозмінюється. Кожен правитель намагається змінити його так, щоб відрізнятися від попередника. Та раптом тризуб зникає, а його значення люди поступово забувають. Це сталося під час монгольської навали Батия та зруйнування Києва. 13 століття. Тоді для Київської Русі настали смутні часи. Постійні війни, зради, боротьба за престол. Потім розподіл земель, підпорядкування їх Литві, Польщі та Росії. Зв'язок часів було втрачено. І втрачено символ. Здавалося, назавжди. Та на початку 19 століття у Києві під час розкопок на місці Десятинної церкви дослідники знайшли цеглину, позначену невідомим символом. За одним відкриттям була черга наступних. Цей знак знаходили на зброї та посуді, тому що саме за велінням князя Володимира його почали ставити усюди. І саме завдяки Володимиру тризуб пережив 800 років забуття та повернувся. Ось так виглядали перші монети Володимира. На аверсі зображений сам князь, а над ним напис «Се Володимир», а це його срібло. А з іншого боку – тризуб. Минуло 19 століття. Весь цей час тризуб був просто нагадуванням про славетні часи князя Володимира. Більше його ні з чим не асоціювали. Знову про тризуб згадали тоді, коли Україна отримала шанс здобути незалежність. 1917 року Центральна Рада проголосила створення Української Народної Республіки. Саме тоді постало питання про державну символіку України. Спочатку на гербі хотіли позначити Архангела Михаїла. Були іще варіанти – козак з рушницею, золоті зірки на золотому тлі та золотий плуг. Але історик і перший президент нової держави Михайло Грушевський запропонував саме цей знак, про який тоді в Україні мало хто пам'ятав. Це єдиний в світі пам'ятник тризубу. Саме на цьому місці, в Коростені на Житомирщині в 1918 році, цей невідомий знак визнали офіційним гербом України. Так, після забуття давній символ пережив іще одне відродження. Він з'явився на малій та великій печатках Центральної Ради. Його зображення знову почали друкувати на грошах. Та це визнання було недовге. За кілька років тризуб знову став забороненим символом. Його почали просто боятися. За часів Радянського Союзу використання цієї символіки каралося ув'язненням. Той, хто малював тризуб, вважався злочинцем. Лише після проголошення незалежної України 19 лютого 1992 року золотий тризуб на синьому тлі нарешті був затверджений як малий герб України. Та після всіх пригод, які пережив тризуб, його істинного, прадавнього значення так і не розгадали. Ми спробували провести своєрідний експеримент – відкрити урок в одному з дитячих садків шкіл Києва. Перед дітьми поставили завдання – намалювати державний герб і пояснити його значення. Так, як його трактують самі діти. Та жодного з уже знайомих пояснень ми не почули. Тому що у свідомості нового покоління таємничий знак набув нового значення. Воля є зашифроване слово. А як воно так зашифроване? Ага. Якщо ми закриємо все отут, то це О. Так. Якщо закрити ось так, от, то буде L. Ага. І оце я. Ага, там написано воля, воля, так? Так, так. Думаю, що в ньому є якась магічна сила. Є Свята Троїця і якраз у тризуба зубка ось такий. Думаю, що зв'язано з магією. Тризубець позначає маму, тату і дитину. І ще, ну, він...
що він дає любов, життя та мужність. Ось як зображують тризуб княгині Ольги та Володимира Великого, знак Одина та давніх булгар – сучасні діти. За останні роки до нього додалося безліч нових значень. Золота куряча лапа, посох Посейдона, сокіл в польоті. Символ, в якому сплелися страждання скандинавського бога та муки одного з перших християн. Його первинного значення досі не розгадав ніхто. Але саме у цьому і є сила тризуба. Кожна епоха додає у цей знак нового сенсу. Його трактують по-різному. Але він завжди світлий, таємний, нерозгаданий символ захисту. Він об'єднав руські землі та втричі розширив кордони імперії. Перетворив Київську Русь на наймогутнішу державу в Європі. Навернув наших предків у християнську віру і тим визначив подальшу долю України. Святий рівноапостольний князь Володимир. Правитель, якого вважають великим і справедливим. Але мало кому відомо, цей чоловік не завжди був таким. Більшу частину життя він лишався жорстоким тираном і запеклим язичником. Уклонявся богу війни Перуну та приносив йому людські жертви. Після хрещення він не розпустив гареми та не припинив жертвоприношень, а навернувся у віру лише через жінку, яка змінила і його, і всю Русь. Неймовірно, але протягом століть цей факт лишався невідомим. Сенсаційна правда про Володимира розкривається лише тепер. 2009 року українські вчені зробили велике відкриття. Під час реставрації Софіївського собору у Києві вони виявили стародавні фрески ранньої християнської епохи – епохи князювання Володимира Великого. Висновок науковців перевернув уявлення про історію України давніх віків. Під час реставрації цього собору під шаром фарби вчені знайшли цифру – 1018. Це і є справжній рік зведення храму. Виходить, його збудував не Ярослав Мудрий, як вважалося раніше, а його батько – Володимир Великий. І зробив він це на честь жінки. Своєї християнської дружини Анни Візантійської. Таємниця хрещення Київської Русі. Ми могли би бути мусульманами та воювати проти невірних. Або прийняти католицтво і у середні віки зазнати жахів інквізиції. Як і чому насправді наших предків навернули саме у православну віру? Та чому ці грандіозні події ми завдячуємо зовсім не рівноапостольному князеві Володимиру, а його невідомій дружині Анні Візантійській? Візантія, 988 рік. Поле було червоним від крові. Звідусіль лунали стони і крики. Це поранені молили про милість. Але їхні крики лише збуджували войовничих русичів. Вони славили свого князя. Володимир знову привів їх до перемоги. А тепер власноруч катував ватажка, бунтівного візантійського полководця. Людину, якої боялася вся Візантія. Чоловіка, який ледь не захопив столицю держави Константинополь та не став новим імператором. Але руський князь виявився міцнішим. Придушив повстання, отопив його у крові, врятував законного імператора. Звісно, не безкоштовно. Тепер Володимир чекав на винагороду. Імператор пообіцяв йому золото і коштовності. Та найголовніше – свою сестру Анну. Жінку найціннішу за всі скарби світу. Адже шлюб з нею міг змінити усе. Перетворити Володимира на справжнього короля,
зробити кровним родичем імператорів. Хай зараз вони послаблені чварами, але й досі могутні. Поріднитися з візантійцями мріють французькі, німецькі та іспанські правителі. Але шляхетна принцеса усім відмовила. Лише Володимир доб'ється цього, одружиться з Анною. Та з невідомого князя-варвара стане справжнім царем, якого нарешті визнають у всьому світі. Византія – це Римська імперія, яка себе відчувала Римською імперією, непосередственним продовженням Римської імперії. Константинополь – це центр світу, найкрупніший город, найефектний, найбагатий город. В общем, как бы сказать, такой Нью-Йорк. Нью-Йорк плюс Вашингтон Средневековья. И брак с сестрой императора – это, конечно, гран-при. Это самое большое, что, на что мог рассчитывать Владимир. Це мало перетворити його з простого князя на справжнього короля. І він досягне свого. Вперше в історії Русі монети відчеканять за правління Володимира. На них князь зображений в короні і зі скіпетром в руці. Втім, щоб отримати ці атрибути, Володимир іще пролє чимало крові. Володимир увійшов до тронної зали та здивовано застиг. Повсюди стояли чаші з золотом і камінням. Тим часом до нього вже квапився імператор, але без своєї сестри. Де ж Анна? Чому її немає у залі? Володимир насторожився, а те, що почув за мить, вразило його в саме серце. Анна не хоче заміж. Шляхетна православна принцеса відмовляється одружуватися з язичником. Мовляв, він не рівня давньому візантійському роду. Князь зблід. У скронях гучно застукало. Його принизили, над ним насміялися. Навіть зараз, коли він став всесильним руським правителем. Знову все повторилося, як колись. 970 рік, Київ. Він дивився з-під лоба та боявся поворухнутися. Він знав, що програє. Проти двох братів він нічого не міг удіяти. Тільки покірно стояти і слухати їхні насмішки. Брати плювали йому в обличчя, кликали смердом. Син рабині має низько вклонятися, бути покірним. Володимир не реагував. А потім відчув удар у спину. Хлопець упав на землю та безпорадно закрився руками. Він прийшов до тями лише через кілька годин. В калюжі крові, безпомічний та самотній. Він нічого не скаже батькові. Вирішить помститися сам. І помститися дуже жорстоко. Щоб брати зрозуміли, кого образили. Прийде час, і Володимир дотримається свого слова. Він збере армію найманців-вікінгів і жорстоко вб'є своїх братів. Він захопить владу та стане одноосібним князем на Русі. Ось тільки спогади про колишні приниження будуть переслідувати його все життя. Володимир дивився у вічі візантійському імператору. Всередині здіймалася знайома ненависть, чорна, жагуча. Цей візантієць принизив його, змусив почуватися смердом. Що ж, Володимир не забуде образи, помститься. Як колись помстився рідним братам. Херсонес, 988 рік. Володимир ревів, наче скажений звір. Він зробив це, переміг. Взяв найбільше та найбагатше візантійське місто в Криму. Змусив його хрипіти голосами чоловіків, ридати сльозами жінок та жалітися зойками немовлят. Але ці звуки були музикою для князя. Нехай імператор дізнається, на що здатен русич. Так, руський князь не має шляхетних коренів,
Проте він має потужну армію, а ще вміє будь-що добиватися свого. Принцеса Анна належатиме йому, чого б це не коштувало. Він би міг відступитися, забути про одруження з Візантійкою. Але відчуття образи, приниження, знайоме йому з дитинства, не відступало. Всі роки воно керувало Володимиром, вело його вперед і давало омріяну перемогу. Да, действительно, во времена Владимира I Святославовича совершали жертвоприношения, в том числе и человеческие. Дело в том, что в результате языческой реформы, которую он же сам и провел, Перун стал главным божеством славянского пантеона. Он сделал Перуна не просто громовержцем, а еще и покровителем войны. А покровитель войны требовал принесения человеческих жертв. Подтверждение тому мы можем найти в повести временных лет, их целых два. Что касается подтверждений извне, то это германская летопись, которая так и называется «Хроники». А невдовзі переляканий візантійський правитель надішле князю листа. Принцеса Анна вийде заміж за Володимира. Нехай тільки руський князь охреститься сам і наверне у віру свою державу. Інакше цей союз ніколи не визнають у світі. І Володимир погодився. Він виконає умову Візантійської імперії, якщо після цього право князя на київський престол визнають законним. Звісно, виконає лише формально, лишаючись вірним єдиному Богу Перуну. На момент прийняття християнства Русь була чорною вівцею в загоні. Довкола уже давно були держави, які сповідували світові релігії. На сході розвивалося мусульманство, а на півдні була потужна християнська Візантія. І лише Русь лишалася варварською, а отже була поза законом. На язичників можна було нападати, нехтувати та порушувати угоди. Володимир це розумів. Саме тому вирішив охрестити Русь. Це давало і визнання, і військовий союз з Візантією. І предання літописне розказує про те, що Володимир довго думав, яку би із релігій вибрати. Но на самом деле, наверное, у Владимира особого выбора не было. Византия уже в течение 150 лет была главным контрагентом Руси. Київ, 988 рік. Володимир святкував. Ось вона, його головна перемога. Сестра візантійського імператора Анна. Жінка, яка зробить його справжнім царем. Дасть незаконно народженому Володимиру те, про що він мріяв усе життя – повагу, шану та світове визнання. Священник між тим закінчив читати молитву. Дозволив князеві поцілувати дружину. Володимир ледве стримав стук серця. Нарешті це сталося. Відтепер він належить до роду найвеличніших у світі монархів. Після бенкету хмільний і збуджений князь поспішав до дружини. Скільки зусиль він поклав, щоб завоювати цю жінку. Тепер настав час скористатися перемогою. Володимир наблизився до принцеси. У руці Анни був стилет. У її очах не було ні тіні страху. Тендітна принцеса сміялася йому в обличчя. Варвар, дикун, від люті. Володимира відібрало мову. Якби ці слова наважився вимовити чоловік, він давно лежав би мертвий. Мовчи! Але що робити зараз? Тієї ночі розгублений і принижений князь заприсягнеться. Він помститься цій гоноровій царівні в інший спосіб. Бо ніхто не мав права з нього знущатися. А йому взагалі не везло з браками, да? Першою його жіною була некая Рогнеда, дочь полоцького князя. І от вона йому теж відказала.
И отказала она ему как раз под тем предлогом, что он сын рабыни. Тогда Владимир отправился военным походом на Полоцк, взял город и как бы насильно овладел этой Рогнедой. Анна – это вторая дама, которая ему отказала. Анна металася у ліжку. Їй наснився кошмар. Ріки крові, стогін поранених і її варвар-чоловік, що височив над горою трупів. Вона встала. Страшенно хотілося пити. Покликала прислугу, але ніхто не відповів. Хитаючись, вона вийшла. У кінці коридору почула людські голоси та сміх. Попрямувала на звук, але коли відчинила двері, то ледве не впала. На м'яких шкурах увивалися оголені тіла. Анна жахнулася. То був голос Володимира, аж раптом криво всміхнувся і махнув їй рукою. Цей жест ніби змусив її отямитися. Анна ледь стримувала сльози. Їй було соромно і страшно водночас. Насправді, гареми в язичників вважалися нормою. Вони були в усіх руських князів. Єдине, чим відрізнявся Володимир, так це кількістю одалісок. Ось тут, на місці сучасного десятинного провулку, колись стояв палац князя. І як свідчать арабські літописи, разом з Володимиром в ньому проживали від 40 до 400 наложниць – улюбленець князя. Крім них, за свідченням Нестора-літописця, у Русичей ще було 800 коханок. Вони мешкали в трьох гаремах – Вишгороді, Белгороді та Берестові. Щоправда, тамтешнім дівчатам пощастило менше, ніж київським. Часто їм доводилося чекати на князя роками. Коли принцеса вибігла, Володимир розреготався. Як виявляється, просто образити цю візантійську гордячку. Мимоволі він помстився їй. І Володимир із подивом зрозумів, що товариство всіх цих жінок він із радістю проміняв би на обійми однієї. І чим частіше Володимир згадував про Анну, тим більше впевнювався. Принцеса мусить заплатити за образу і зрештою підкоритися. І він, великий князь, вже знав як. Наступний день Київ запам'ятає назавжди. Ось там, за пішохідним мостом, де раніше зливалися Дніпро і Почайна, Володимир влаштував хрещення. І попередив: «Хто не прийде, буде мені ворогом». Він дотримався свого слова. Того дня небо над Києвом було сірим від диму спалених будинків. Анна дивилася і не вірила власним очам. Сотні русичів ішли до води, наче худоба. Дружинники князя підганяли їх списами. Але тим, хто не прийшов, було гірше. Ось Володимир здійняв руку, і воїни підпалили найближчий будинок. Тамтешні мешканці не захотіли хреститися, і князь наказав їх спалити. Володимир стояв із кам'яним обличчям, але у душі князя вирувала буря. Він палив домівки киян в угоду іноземному богові. Але іншого шляху не існувало. Він вирішив збудувати імперію, добитися, щоб її визнали. І не відступиться від цієї мети. Він вже приніс достатню жертву. І ці люди теж мали стати платнею. За майбутнє вшанування Русі і її царя Володимира, якого знатимуть та боятимуться. Християнство Владимиру сулило гораздо больше, чем традиционные языческие какие-то верования. Да? Потому что христианство сразу возносило князя на недосягаемую высоту, делало его власть санкционированной высшими силами. Анну розбудили гучні зойки, що лунали звідкись неподалік. Вона знала, це Володимир повернувся з чергового військового походу і тепер святкує перемогу. Та коли визирнула у вікно, здригнулася. На дворі палало багаття, а в центрі стояв ідол Перуна.
Анна побігла вниз. Дружинники Володимира ляскали зброєю та щось вигукували. Немов готувалися до якоїсь вистави. Раптом натовп посунувся. І Анна побачила воїнів, які вели до стовпа зв'язаного полоненого. У принцеси затьмарилося в очах. Вона зрозуміла, зараз нещасного принесуть в жертву. Принцеса кинулася до воїнів. Одного, другого, третього. Але все марно. Величезні русичі, мов зачаровані, вигукували незрозумілі їй слова та нічого не помічали. Раптом Анна побачила в натовпі свого чоловіка. І він вже заносив меча над полоненим. Немов божевільна принцеса кинулася до князя. Закричала. Володимир не повинен цього робити. Він став християнином. І має подумати про власну душу. Володимир завмер. Вщухли голоси дружинників. Анна відчула, що може умовити чоловіка. Але як? Що їй зробити? У відчаї вона вигадала лише один спосіб. Вирішила зробити те, чого ніколи ні перед ким не робила. Вражений, Володимир завмер. Він і гадки не мав, що візантійська гордячка на це спроможна. І ошелешений Володимир вперше в житті завагався. Відчайдушний вчинок дружини раптом пом'якшив його серце. Але поступитися їй значило проявити слабкість. На очах у підданих. Ні, цього не можна було допустити. За мить полонений впав замертво. Руський князь знову віддячив богу війни. Та головне дав зрозуміти воїнам. Нічого не змінилося. Перун є і буде їхнім богом. Він, як і раніше, оберігатиме русичів від ворожих стріл та даруватиме їй такі п'янкі перемоги. Безусловно, за столь короткий промежуток времени Владимир не мог отказаться от языческих традиций, которые впитал с молоком матери. Соответственно, для того, чтобы он отказался от человеческих жертвоприношений и стал истинным христианином, и христианином должно было пройти достаточно продолжительный период времени. Насправді, віра в Перуна була важливою частиною внутрішньої політики Володимира. Князь розумів, не можна позбавляти цієї віри воїнів, адже вони можуть і повстати. Тому князь розпорядився поставити біля палацу невеликого ідола, щоб і надалі приносити йому жертви. Тієї ночі Анна молилася, як ніколи палко. Вона вже не просила повернути її на батьківщину. Змирилася, що вже ніколи у житті не увійде до улюбленого собору Софії в рідному Константинополі. Просила Бога лише про одне – дати їй сил. Вона не знала, за що доля так жорстоко покарала її. Прирекла жити у цій язичницькій темній країні. Але знала точно, що тепер має робити. Перегнічена, нещасна Анна вирішила. Якщо не судилося їй вийти заміж за коханого і самій стати коханою дружиною, у неї єдиний шлях, єдина місія – стати вірною християнкою, привити цим людям віру у справжнього Бога. Вранці Володимир сідлав коня. Печеніги знову перетнули кордон, а значить, на русичів чекала війна. Утім, князь не відчував жалю. Там, серед ляскоту зброї, він забував про все на світі. Про жінку, яка перехитрила його. Так він помстився, поставив її на коліна. Але завоювати, підкорити так і не зміг. Принцеса навіть не думала відступатися. Вона чинила так, як вважала за потрібне. Колись тут стояла знаменита Десятинна церква. Розкопки одного з найдавніших храмів на Русі і досі ведуться. Прийнято думати, що його побудував Володимир.
Насправді ж, його звела Анна за власним проєктом і фактично за власні кошти. У неї був посах. Допомагали і брати. За проханням князівни вони надіслали з Херсонесу мармур, мозаїки та ікони. Церква вийшла повністю в візантійському стилі. Вона стала еталоном для решти слов'янських церков. Літопись говорить, що Володимир задумав побудувати цю церкву. Задум – це одно, а мастерів знайти, імпортувати, а живописців знайти. Из Византии импортировали. Этого ничего нет на Руси. Это все благодаря связям Анны происходит. Володимир готувався до битви. Декілька днів він наздоганяв печенігів. І ось тепер військо лише чекало його наказу. Князь подав знак. Воїни рушили на ворога. Небо немов розірвалося від жахливого гуркоту. Чорну хмару прорізала блискавка. На мить Володимира засліпило. Русичі застигли на місці. Це був знак Перуна. Лиха звістка. Бог війни розлютився. Він відвернувся від князя і його війська. Тепер їм ні за що не перемогти. Немов заворожені русичі вдивлялися у почорніле місце, куди щойно вдарила блискавка. А потім майже водночас почали розгортати коней. Володимир не намагався їх повернути. Він і сам почувався безсилим. Та вперше за багато років несамовито наляканим. Навіть у Києві Володимир не міг оговтатися. Він не бачив нічого і нікого навколо. Слуги щось говорили йому. Доповідали, що візантійська принцеса почала спорудження дивного храму. Володимиру усе байдуже. Він бачив лише очі дружинників, які дивилися на нього вовком. І князь не питав, чому. Володимир і сам почувався зрадником. Він охрестив Русь, він вагався, чи приносити жертву. І Перун жорстоко помстився за це. Бог відвернувся від Володимира, покинув його на призволяще. Утім, що найгірше, від князя відвернулося його військо. Воно більше не вірило у дачу свого правителя. Навіть бенкет цього разу нагадував тризну. Пили у повній тиші, не гукаючи, не затягуючи пісень. Нарешті Володимир не витримав, вийшов. Ця мертва тиша зводила його з розуму. Володимир почувався безсилим, гірше, ніж у дитинстві. Тоді в нього були вороги з плоті та крові, а зараз його головним ворогом був він сам. Як повернути прихильність Бога? Як змусити вірити в себе дружинників? Володимир не знав. Крещение Руси Владимиру удалось очень нелегко. Представьте себе, что вы христианин, а завтра должны стать мусульманином, то есть принять ислам. Что бы вы ощущали? А теперь поставьте себя на место Владимира. В ноги князю кинувся посланець. Його місто оточили кочівники. Це печеніги, від яких утекло його військо. Треба було рушати у битву, здобути перемогу, у яку він і сам не вірив. Володимир сподівався на диво. Лише воно могло врятувати воїнів, змусити їх піти в бій. І це диво станеться. А здійснить його людина, від якої він найменше чекав допомоги. Похмурі воїни мовчки сідлали коней, коли до них вийшла Анна. Княгиня тримала в руках ікону. То був образ святого Іллі Громовержця. Принцеса дивилася в очі дружинників. Володимир мимоволі замилувався. Пряма постава, спокійний, впевнений голос, рішучий погляд. Здавалося, вона ще ніколи не була такою прекрасною і водночас такою недосяжною. Анна дивилася на дружинників.
Ікона, що принесла принцеса, допоможе руському воїнству. Ілля захистить русичів. Ліпше Перуна, ліпше будь-якого іншого бога. Дружинники розгублено дивилися на князя. І Володимир зрозумів, це був його єдиний шанс, його спасіння. Він має змусити військо повірити у нового бога, бо немає іншого вибору. Князь підійшов до принцеси, взяв ікону і переможно підніс її догори, а потім пришкорив коня та шаленими вигуками кинувся вперед. І неймовірний запал князя подіяв. Дружинники рушили за ним. В цій київській церкві, яку збудувала ще княгиня Ольга, є унікальна фреска. На ній зображується святий Ілля на вогняній колісниці. В Біблії він дійсно їздив на вогняних конях, але на канонічних іконах його завжди зображували мирним пророком. Чому ж тут він войовничий? Виявляється, руські іконописці зобразили його таким за наказом княгині. Це був трюк для невіруючих. Вигадали його ще візантійці, а принцеса Анна ним вдало скористалася. Что касается принятия христианства Русью, то можно сказать только одно. Языческие традиции, языческие обряды, языческая культура не могла коренным образом поменяться на христианскую. Византийское государство, ведя достаточно тонкую, я бы сказала, даже хитрую политику, иногда шло на компромисс. Соответственно, так сказать, местные божества заменяло своими собственными святыми. Так Перун превратился в святого Илью. Володимир вдивлявся у вороже військо. Ще мить, і він кинув клич виступати. Але дружинники немов не чули. В їхніх очах був лютий страх. Вони не вірили у перемогу. Володимир поринув у відчай. Як змусити армію битися? Як повернути їм впевненість у перемозі? І князь зрозумів. Він витягнув візантійську ікону та рушив вперед на зустріч своїй власній смерті. Володимир знав, якщо дружинники за ним не поїдуть, ніщо вже не допоможе. Вороги були вже близько. Тепер лише смерть. Та ліпше це, аніж сором. Князь закричав, як скажений, та кинувся на противника. За Русь! Здалеку почувся шалений стукіт копит та крики. Це наближалися його воїни. Вони рушили за своїм князем. Вони повірили в нього та кинулися у бій. Він кричав, немов божевільний. Вони зробили це, перемогли, розбили ущент печенігів, звільнили оточене місто. Та головне, його дружинники знову повірили в князя, в його вдачу, у нового покровителя із небес, покровителя, якого подарувала їм принцеса Анна. Необъяснимо, потому что воину нужна уверенность в победе. А для этого ему нужна серьезная поддержка. Если Перун не поддерживал воина в данный момент, а икона святого Ильи появилась и победа была одержана, следовательно, вера в святого Илью только укрепилась. С тех пор святой Илья стал покровителем воина. Анна зрозуміла, язичникам треба дати альтернативу – замінити їхніх богів християнськими пророками, а віру в потайбічні сили – вірою в християнських святих. Так, замість покровителя домашніх тварин Велеса з'явився святий Микола Угодник. На місце богині родючості Макоші прийшла свята Параскева. А Ілля Громовержець замінив руським воїнам їхнього бога Перуна. Згодом в календарі навіть Перунів день перетворився на день святого Іллі. Повернулися пізно ввечері. Князь стрімголов кинувся до палацу. Злетів по сходах, пробіг коридором, зупинився біля дверей.
ледь стримав шалений стукіт у грудях, увійшов. У кімнаті стояла тиша, Анна спала. Володимиру захотілося залишитися. Хай вона спить, він постереже її сон. Це найменше, чим він може її віддячити. Його дружина, його помічниця, його друг. Володимир раптом здивовано зрозумів, уперше в житті він був не самотнім. Він ніколи нікому не довіряв, ішов по трупах, вбивав, мстився, але тепер лють відступила. Анна поворушилася, по-дитячому підклала під щоку руку, і Володимир не стримався, нахилився та легко поцілував її. А потім, пересилюючи себе, вийшов геть. Уранці князь ричав, немов дикий звір. Прокинувшись, він зрозумів, що Анна зникла. І ніхто не знав, куди саме. Він, немов збожеволів, лютився на слух. Нарешті знайшов служку князівни. З тремтінням почув, що відчайдушна Анна поїхала аж до Вишгорода, що вона хоче набрати дітей для якоїсь школи, і що з собою взяла лише двох охоронців. У Володимира потемніло в очах. Вона не розуміла, що робить, не знала, на яку небезпеку наражає себе. Віддавали дітей у навчання книжним, а матері плакали за ними, немов за мертвими. Так, в майбутньому напише Нестор літописець про учнів перших українських шкіл. Язичники дійсно боялися грамоти, а азбуку вони вважали ледь не відьомською книжкою, тому готові були стояти на смерть, аби не віддавати своїх чад на навчання. Діло в тому, що язичська культура славян была бесписьменной, в отличие от письменной христианской. Буквы, любые письменные знаки навевали мистический ужас на язычников. Соответственно, они должны были защитить, спасти своих детей от воздействия потусторонних сил. Приїхали. З будинків вийшли насторожені люди. Анна звернулася до господарів, попросила віддати дітей. Пояснила, у Києві вона звела школу, де дітлахи будуть жити та вчитися грамоті. Але в Вишгородці немов не чули. Вони ховали дітей за спиною, дивилися вороже, люто. Поволі натовп почав насуватися. Анна розгубилася. В руках цих людей були мечі та вила. Вона захотіла піти, але хтось схопив за повіддя коня. Перелякана тварина здійнялася на диби. Анна впала на землю. Далі вона пам'ятала погано. Крики людей, натовп, що насувається звідусіль. Стало важко дихати. Аж раптом вона відчула чиїсь сильні руки, що підхопили її над землею. Всю дорогу він тримав її в своїх руках. Радів, що може стискати в руках, цілувати. Він не міг заспокоїтися. Якби він не встиг, втратив. Ні, про це не можна було думати. Ось він вніс її до палацу, поклав на ліжко. Нарешті Анна отямилася. Від радості Володимир ледве не закричав. Сказати їй, віддячити, розповісти про свої почуття. Але слова застрягли у горлі. Він згадав, як злякався за неї, що пережив, і почав кричати. Він більше не терпітиме свавільної поведінки принцеси. Сам вб'є її, якщо дружина коли-небудь наважиться вийти з замку. Уранці вона прокинулася розбитою. Все боліло. Подушка була мокрою від сліз. Утім, її знову душили ридання. Як же вона помилилася? У чоловіка до неї немає нічого. Ні почуттів, ні поваги. Він тиран, який просто захистив свою власність, якому байдуже до її почуттів. Анна підійшла до вікна, поглянула вниз і завмерла. Під вікном стояв натовп гомінливих дітей, а охороняли їх дружинники князя.
Анна не вірила власним очам. Володимир дізнався про школу. Він зробив це для неї. Допоміг. Володимир сидів у залі, похмуро понуривши голову. Аж раптом побачив дружину. І щасливою усмішкою вона кинулася до нього. Обійняла, міцно притислася до грудей. Князь розгубився. Обережно пригорнув її. Знайшов її губи. Анна відповіла. Серце гучно забилося. Князь цілував її. Поспішно, палко, ніби боявся втратити. Уперше в житті його серце рвалося. Але не від горя, від щастя. Теплого, божевільного, незнаного доти, від якого хотілося плакати і сміятися. Невдовзі він розпустить гареми і визнає єдину дружину, візантійську царівну Анну. Допоможе принцесі добудувати церкву, найвеличнішу в ті часи. Її назвуть Десятинною. Адже на утримання храму князь виділятиме неймовірні гроші – десятину своїх прибутків. Відкриється в ній і школа. Перша, але не остання. Разом із дружиною Володимир збудує ще 400 церков та десятки шкіл. Його називатимуть красним сонечком. Не кривавим тираном, а мудрим правителем. Ось воно. Свідчення великого кохання та нескінченної відданості. Софійський собор – одна з найвеличніших споруд Києва. Його збудували за наказом князя Володимира. Перші камені храму заклали 1011 року, в рік смерті візантійської принцеси Анни і на її честь. Храм став точною копією Константинопольської Софії, улюбленого собору Анни. Це був останній дар Володимира своїй померлій дружині. Жінці, любов якої змінила його і нашу історію. Їх боялися та ненавиділи. На них молилися королі та полководці, британські друїди, римські авгури, іудейські кабалісти, давньоруські волхви. Вони мали сотні імен і одне покликання – підтримувати зв'язок людини з силами природи, вчити, як керувати ними і прислухатися до них. Та 700 років тому на цих людей почалось полювання. Свята інквізиція проголосила їх ворожбитами та відьмаками і почала масово винищувати. В багаттях по всій Європі назавжди зникали розгадані ними таємниці. Тоді зв'язок людини з язичницькими силами природи ледь не перервався, якби не чаклуни, які здавна оселилися там, де їх неможливо було упіймати – у Карпатах. Вони врятувалися від знищення і зберегли свою таємничу магію. Їх і досі називають мольфарами. Вони могли поглядом вилікувати або вбити людину, змусити її кохати донестями або люто ненавидіти. Вони вміли відводити грозу і насилати повені, перетворюватись на тварин, літати, спілкуватись з духами та ходити між світами. Так говорили про гуцульських чаклунів-мольфарів. А іще, кажуть вони і досі, живуть серед нас. Серед очевидців, які бачили магію цих чаклунів, режисер Юрій Ільєнко, співачка Руслана та тисячі мешканців карпатських селищ. Це було просто чудо, реально, яке бачив на власні очі. Провидіння, чи Господь Бог, чи мольфар, не знаю. Вони існують, вони допомагають людям в абсолютно конкретних, реальних ситуаціях, і, значить, їх можна знайти. Хто такі мольфари? Звідки вони з'явилися і що вміють насправді? Ми вирушаємо у Карпати, щоб зустрітися із справжніми чаклунами і на собі перевірити їх давню магію. 1911 рік.
письменник Михайло Коцюбинський пише один з найбільших своїх шедеврів – повість «Тіні забутих предків» – історію кохання гуцульських підлітків. У ній письменник вперше в літературі згадає про мольфарів – карпатських чаклунів, які відводили хмари, насилали прокляття та, зрештою, згубили головного героя повісті – Іванка. З прототипами свого злого мольфара Юри Коцюбинський познайомився у Карпатах, коли збирав матеріал для книги. Повість «Тіні забутих предків» одразу стане шалено популярною. Та дізнатися про це Коцюбинський не зможе, тому що після виходу книги помре від серцевого нападу. Після смерті письменника мине півстоліття. І молодий режисер на прізвище Параджанов отримає дозвіл на екранізацію повісті Коцюбинського. Стрічка «Тіні забутих предків» стане визнаним кіношедевром. Але самому режисеру та виконавцям головних ролей вона принесе нещастя. Карпатські чаклуни. Їх існування ставили під сумнів більше 3 століть. Науковці переконували, магів та чаклунів не існує. Це звичайні казки. Та для Михайла Коцюбинського його страшна казка «Тіні забутих предків» стала фатальною. Письменник, який у своїй повісті вперше згадав карпатських ворожбитів – мольфарів, після видання книги у друк раптово помирає. Тоді йому не було і 50 років. Пізніше лікарі припустили – Коцюбинський мав хворе серце. А селяни, серед яких він жив і працював над своєю книгою у Карпатах, були переконані – це помста мольфарів. Тому що вони зберігають своє існування у таємниці. І той, хто розголосить чи покаже мольфарську магію, викличе гнів та помсту чаклунів. Та 1964 року з'явився той, хто не повірив у цю містику. Тоді за повість Коцюбинського узявся режисер Сергій Параджанов. Те, що сталося з акторами під час знімання стрічки «Тіні забутих предків», очевидці довгий час замовчували. І лише зараз, через півстоліття, погодилися розповісти. Головний оператор стрічки Юрій Ільєнко каже, нещастя буквально переслідували усіх вже з першого дня знімання. Тоді Сергій Параджанов отримав з дому страшну звістку. Несподівано помер його батько. А за кілька тижнів після цього нещастя спіткало і виконавця головної ролі – Івана Миколайчука. Знімаємо сцену біля церкви, коли Марічка каже Івану, що вона, Іван розуміє, що вона вагітна, і вона знепритомнює. І раптом в кінці сцени, коли ми знімаємо біля церкви в Криворівні, знепритомнює Іван. І кидаємось до нього, а в нього в кишені лежить телеграма, що помер його батько. І сьогодні його ховають в Чортереві. Після цих смертей на майданчику пішли чутки. Режисер порушив заборонену тему. Вперше вирішив показати мольфарів – карпатських чаклунів, які тримають у секреті свої надприродні сили. І ніби на підтвердження цього у цей час лихо спіткало і виконавця ролі самого мольфара – грузинського актора Спартака Багашвілі. Немає сили! За фільмом у тому епізоді він саме відганяв грозу. А для цього на вершині гори руками збирав чорні хмари. Роль мольфара Юри, який бажає смерті головному герою стрічки Іванку, стала для актора важким психічним випробуванням. Один раз збожеволів просто в кадрі. Він з ножем, з яким він грав цю сцену, почав щось говорити в кадрі грузинською. Зйомка зупинилась, Параджанов втік. А він з ножем пішов так стежкою туди, в гори, туди, куди втік Параджанов. І я так зрозумів, що він зараз там заріже Параджанова і побіг його рятувати. Ну теж крадькома, бо боявся. Він зупинився біля річки маленької, такої ручя.
і почав змивати грім, поклав цього ножа, і я так підходжу, підходжу. І він, не обертаючись, каже мені: «Спасибо, не ходи ко мені далі, не ходи за мною далі, я йду в гори, к отцу, к Ливану, ти мені нічим не поможеш. Храни вас Господь, береги Сергія». По-моєму, він зійшов з ума. Однак не лише самі актори стали жертвами містичної атмосфери стрічки. Її прем'єрний показ викликав справжній резонанс. Я просто знаю одну історію одного режисера нашого, я не буду називати його фамілію, но он рассказал, когда он посмотрел этот фильм «Тени забытых предков», он пришел домой и упал в обморок. И его не могли привести в себя. Такое было потрясение от теней. З того часу у колі режисерів утвердилася мовчазна згода не згадувати «Тіні забутих предків» проти ночі. Режисери та актори називають це забобоном, але традицію не порушують. Надто багато дивного сталося тоді на майданчику. Втім, і після виходу стрічки у Карпатах мольфарів бачили часто. Вони не ховалися від людей, як і всі мали господарство, і зовні нічим не відрізнялися від сусідів. Але ті, хто знав, яким вмінням володіють такі люди, завжди сторонилися їх. Мольфарів здавна поділяли на чорних і білих. Білі не шкодили людині. Вони розумілися на травах і лікували замовлянням. Їх вважали знахарями. А от чорні спілкувалися з духами і наводили злі чари. На початку ХХ століття у Карпатах їх було багато. Та поступово мольфари зникали. Йшли вище в гори, подалі від цікавості людей та цивілізації. Тому далеко не кожен знає, де сьогодні можна знайти мольфарів. Дивіться далі. Ми поїдемо до села Космач, місця, де починалася карпатська магія. Відшукаємо хату легендарного карпатського розбійника Олекси Довбуша. І знайдемо магічний камінь, біля якого і досі стаються дива. За однією з версій, чаклуни з'явились у наших горах тоді, коли з давньої Русі зникли великі маги-волхви. Це сталося після хрещення наших земель князем Володимиром. Тоді почалась боротьба з язичницькими обрядами і вірою. І волхви пішли. Частина з них опинилася у Карпатах. За іншою версією, чаклуни у Карпатах з'явилися аж у 14 столітті. А їхньою батьківщиною були Франція, Іспанія та Італія. Рятуючись від інквізиції, знахарі були змушені полишати власні домівки і тікати далеко у гори. Яка з цих версій більш ймовірна, дослідники не знають. Підказку ми знайшли у оповідках життя знаменитого ватажка карпатських розбійників Олекси Довбуша. У 17 столітті цей гуцульський Робін Гуд тримав у страху всіх мешканців гір. Багато років його не могли ані упіймати, ані вбити. Саме тоді поширились легенди. Олекса Довбуш – безсмертний. За переказами, він володів надлюдською силою. Міг голими руками звалити величезне дерево та не боявся ворожих куль. Вони наче відскакували від нього. Ця сила допомогла Довбушу підняти повстання проти утисків польських дворян-шляхтичів. Разом з побратимами він грабував багатих та роздавав гроші бідним. А свої надзвичайні здібності, за легендою, Довбуш отримав у дитинстві від мольфара. Це сталося 3 століття тому у селі Космач. Шлях до села проходить крізь гірські перевали. Дорога важка та виснажлива. Зараз це найбільше за площею село в Україні. Хат у селі небагато, але усі вони розкидані по гірських схилах. Нарешті ми на місці. Ми розпитуємо у людей, де зараз можна відшукати справжнього мольфара.
Та у селі, яке колись було осередком карпатської магії, нині знайти чаклуна не так просто. Є! За підказаною адресою поспішаємо до хати. Далі у програмі ми знайдемо хату старого Мольфара, зустрінемося з його донькою і з'ясуємо, яке прокляття висить над її родиною. Побачимо хату, де вбили легендарного Олексу Довбуша, та дізнаємося таємницю його безсмертя. Пані Марія вже давно не може ходити. Каже, це розплата за батькові гріхи. Які саме, говорити боїться. Вона знахарка. Знає деякі закляття і розуміється на цілющих травах. Та її батько знав набагато більше. Він був справжнім мольфаром. Свої знання хотів передати і доньці. Та вона відмовилася від них. Надто вже страшною силою володів її батько. Перед Пасхою Велика П'ятниця є. Він не йшов до церкви. Він закривав вікна на темно, розумієте? Ішов собі в другу хату, брав пістолет, то коли сказали, є ворвер. Брав пістолет, що він там робив, ні мама не знає, ні я не знаю. Він собі знає, що він робив. Він захотів їсти м'ясо з олені, з кози, переважно. Він йде у ліс. Олень йде днем сам. Сам йде. Такі сльози падуть із олені. Ви розумієте? Йде на стріл денний. Чи залишились у космачі мольфари, пані Марія не знає. Каже, усі потужні давно повмирали. Після них залишились тільки магічні мольфи. Мольфар – похідне від чаклунської мольфи. Мольфа – це предмет із магічними властивостями, який наділяє свого господаря надприродною силою, але здатний і вбити його. Мольфою може стати будь-яка річ. Навіть оцей звичайнісінький брелок. Неважливо. Головне – закляття, промовлене над ним відьмаком. Ось цей будиночок у космачі особливий. На ньому безліч дивних предметів і мольф. Саме тут, 3 століття тому, закінчив своє життя розбійник і повстанець, людина, наділена особливими магічними здібностями – Олекса Довбуш. Після черги спроб вбити Довбуша його вороги, польські шляхтичі, зрозуміли – розбійник і справді зачарований. Йому не може зашкодити жодна звичайна куля чи ніж. І тоді поляки наказали зброярам вилити особливу срібну кулю. Потім кулю віднесли до церкви. 12 ночей над нею правили службу 12 священників. Найманий вбивця не схибив. Він знайшов розбійника у його таємному сховку і вистрілив. Куля влучила у серце, але Довбуш помер не одразу. Постріл стався тут, у цій хаті. За легендою, Довбуш встиг сховати свої незліченні скарби. Де точно, не знав ніхто. Відомо лише, що ті скарби і досі лежать в одній із печер Чорної гори. Люди вважають, що їх надійно оберігає магія мольфарів. А знайти його зможе лише той, хто шукає скарб не для себе. Нам розповів про це нинішній господар будинку Довбуша Михайло Дідишин. Кілька років тому він власноруч перевіз цей будинок з полонини до себе на подвір'я. Він твердить, мольфарів не варто шукати тут, у космачі. Зараз вони живуть високо у горах. Саме там легендарний розбійник колись зустрів такого чаклуна. І від нього отримав свою надлюдську силу. Це сталося поблизу загадкового писаного каменя. Далі у програмі ми вирушимо на місце, де 300 років тому Олекса Довбуш зустрів могутнього мольфара –
З'ясуємо, чому цю гору і досі вважають чарівною. Перевіримо силу писаного каменя і самі на мить станемо мольфарами. Дорога до писаного каменя вкрита кам'яними брилами. Машину кидає у різні боки. Нарешті ми бачимо знаменитий камінь. А на ньому старовинні написи, прочитати які не може ніхто. Легенда свідчить, 300 років тому саме тут карпатський розбійник Олекса Довбуш зустрів мольфара, який обдарував його надприродними здібностями. Цю скелю поблизу верховини називають «писаний камінь». Його вважають одним із наймістичніших місць України та потужною енергетичною точкою. Це каміння здавна вкривали різними написами. Вважається, що тут навіть проста людина на якусь мить може стати чаклуном. Наприклад, якщо скаламутити воду на камінні, то має піти дощ. Ми спробуємо перевірити це. Здається, нічого не відбувається. Та минає кілька хвилин, і небо раптом чорніє. Це неймовірно. І ще 10 хвилин тому світило сонце, а тепер все небо затягнулося, почався вітер і вже накрапає. Невже нам дійсно вдалося викликати дощ? Чи це просто збіг? Треба поспішати. Наш водій-провідник нервує. Якщо дощ посилиться, машина застрягне у болоті. І нам доведеться залишитися у цьому магічному місці. Страх перед чорними мольфарами у Карпатах живе і досі. Колись вони часто бавились, викликали дощ чи напускали на селища буревії. Дорога в долину слизька та небезпечна. Та з'їхавши з гори, ми з'ясували, тут узагалі не було дощу. Він ішов лише над горою з писаним каменем. І хоча ми не зустріли тут жодного мольфара, на собі відчули дію їх давньої магії. Дослідник Карпат, фотограф Олесь Бадьо твердить, він на собі відчув дію гірської магії. Олесь часто їздить у Карпати, та кілька років тому з ним сталася дивна історія. Він один здійснював перехід по Чорногірському хребту і заблукав. Він вже втрачав надію на порятунок, коли раптом побачив далекий вогник, а біля нього дивного дідуся. Коли я його спитав, як його звати, він казав, він себе назвав, то та люди, каже, по-різному називають, хто як. Хто, каже, дідьком називає, хто, каже, мольфаром, а хто, каже, Василечком, хто лицарем мене назвав. Те, що сталося далі, Олесь не забуде ніколи. Дід дав йому дивний напій. То була настоянка без специфічних смаку чи запаху. Хлопцю здалося, ніби він ковтає скляні кульки. Останнє, що запам'ятав Олесь, як дідусь кидає у вогонь якесь зілля. Після цього Олесь міцно заснув. Вночі, каже, бачив дивні марення. Відчував, наче кудись летить, і не знав, сонце чи відбувається із ним насправді. А коли прокинувся, діда поруч вже не було. Хлопець легко знайшов дорогу до найближчого села. Сам Олесь вважає, що він став свідком ритуалу посвяти у мольфари. Посвята у мольфари – це таємний ритуал для обраних. Для того, щоб відкрити майбутньому чаклунові шлях у світ духів, учитель розпалює ватру. Потім кидає до неї певну суміш трав, назву яких, звичайно, зберігають у таємниці. Учень мольфара вдихає пару, дивиться на вогонь і впадає у транс. Вважається, що в цьому стані дух полишає тіло і переходить в інший вимір.
І з того, які видіння побачить майбутній Вольфар, і визначають, до якого виду магії він має більші здібності. Медики пояснюють цей стан наркотичним сп'янінням. Випари трав потрапляють у мозок і блокують нервові рецептори. Тож людина, яка перебуває під дією невідомих речовин, може побачити будь-що. Психологи називають ці видіння галюцинаціями. Та сам Олесь вважає, що тоді він і справді випробував на собі мольфарську магію. Він показує нам місце тієї дивної зустрічі. Гори поруч села Криворівня. І ми вирушаємо туди. Дивним чином усі спогади про мольфарів переплилися тут, в Криворівні. Після подорожі до Чорної гори Михайло Коцюбинський написав «Тіні забутих предків». Повість, яка стала для нього фатальною. Сюди ж приїхав і Сергій Параджанов. Він обрав цю місцевість для знімання своєї найвідомішої стрічки. Її містична сила переслідуватиме режисера до кінця життя. Ці місця і досі пов'язують із карпатськими чаклунами. Колись це село вважали чарівним. Тут дійсно мешкали мольфари, які вміли відводити дощ, перетворюватися на інших істот та одним поглядом вводити людей в транс. Але місцеві кажуть, нині у Криворівні живуть лише далекі нащадки мольфарів – знахарі. Та їхні знання не порівняти з майстерністю справжнього мольфара. Мольфар від ворожбита, від цілителя, від знахаря, від всього іншого відрізняється тим, що він ходить між світами. Він здатен виходити в інший світ, він здатен зустрічатися там з істотами того світу, він здатен отримувати від них певну інформацію, здатен приносити цю інформацію сюди і інформацію того світу використовувати для певних дій тут. Людина, знахар, цілитель, ворожбит, гадальщик, який не перейшов оцю грань, він не є магом, він не є мольфаром. У селі нам підказують, трохи далі, за Криворівнею, живе людина, яка знає про мольфарів усе. Далі у програмі ми дізнаємося таємницю громового каміння, знаряддя мольфарів, без якого не проходить жоден магічний ритуал. Знайдемо чоловіка, який володіє таємними знаннями, і пройдемо справжній ритуал очищення від чорної магії. Один із головних магічних атрибутів для мольфара – це громове каміння. У Карпатах вірять, що воно з'являється з дерева, в яке влучила блискавка. Після цього з'являються так звані смоляні сльози. А за 7 років вони перетворюються на громове каміння. Але знайти його може лише справжній мольфар. Вважають, що це каміння – магічне. За його допомогою проводили майже всі мольфарські обряди – від привороту до прокляття. Громове каміння – надзвичайно рідкісне. Його не можна купити, а знайти його здатен хіба що чарівник. Бо лише він може розпізнати цей камінь серед сотні інших. Кажуть, такий камінь є і у арсеналі ворожбита, до якого ми прямуємо. Доброго дня. Доброго дня. Пану Миколі 74 роки. Хатину, в якій дідусь прожив все життя, його предки збудували 2 століття тому. Таємні знання перед смертю йому передав батько. Разом із даром бачити те, чого не здатні бачити інші. Що, я ночував сам у лісах, наклав вогоні, так, щоб без вільні доступав. Ну і так тоді я почав підходити. Вона не йде таких людей, а так, як мрака. Підсуваюсь, чим раз ближче. Жінка і жінка, і все. Тоді я знав від своїх родичів, що треба передігнути сорочку і на вивертку брати. Коли я почав це робити, це і заберещило, то так, що лісся кололись. Ви її називаєте чорт чи біс? Ні, це бісиця. Бісиця? Це бісиця. Бо вона дала голос.
а чорт голос не дає. Пан Микола не хоче називати себе мольфаром. Каже, мольфар – це той, хто знається з темними силами. Але протистояти тим силам вміє і погоджується привідкрити секрет свого захисту. Він довго веде нас стежкою до лісового джерела. З нього згори витікають 7 невеликих струмків. Пан Микола мовчки розпалює 7 свічок і ставить їх біля кожного струмка. Далі читає спеціальне примовляння. Сестричко, Йорданечко, стань на помочі. Помий і почисть християнське тіло, кров і душу, серце Славіка. Почисть від диявола, від диявольських слуг, від чортів, чортець, бісів, бісець, мольфарів, мольфарьок, від злих людей. Помий і чисть, почисть християнське тіло, кров і душу, серце Славіка. Ворожбит промовляє це замовляння 7 разів біля кожного струмка, а потім дає скуштувати цю воду. Дивовижно, смак води абсолютно різний. А чому різні смаки? Можете сказати? Ну, це і від Бога не війна. Зовсім інше. Всі 7? Так. Різні. Обряд завершено. Тепер ми захищені і готові до зустрічі із справжнім мольфаром. Це перехід між нашим світом та потойбіччям. Так називали колись мости та кладки через річки. Але вважалося, що скористатися цією брамою у світ духів міг лише обраний, який володів таємним закляттям. Таких людей називали мольфарами. Можливо, таке закляття знає чаклунка, дорогу до якої ми знайшли після багатьох днів пошуку. Вона мешкає на схилі гори Пушкар. Щоб дістатися до мольфарки, я піднімаюся високо в гори. Дорога тут важка і місцями навіть небезпечна. І, звичайно, не кожна машина зможе тут проїхати. Тому місцеві користуються або конями, або ось такими уазиками. Вона чекала на нас біля вікна, а побачивши, аж ніяк не здивувалася. Пані Параска каже, знала, що шукаємо її. Тому й не перешкоджала на шляху. Вона щиро посміхається, нічого не приховує, але трішечки хитрує. А вас мольфаром ніколи? То я знаю, як називають мене, називають їх хокі. Називають, так, часом? Так. Ну, але ви не ображаєтесь, правильно? Бо... Ні. Та чого? Та як людина це робить, то чого мається вразати? Людина б все вражала, якби вона робила злого, та й це б вийшло, що зла, та й... Би зображала, бо за зле є зле, за добре є добре. Параска Стафійчук навчилася магії від власного чоловіка. Він був потужним мольфаром. На полюванні дичина сама йшла до нього в руки, і жоден дух не наважувався підступити до їхньої хати. По допомогу до нього ходили з усіх навколишніх селищ. Вона і не планувала переймати чоловікову справу. Але після його смерті люди почали приходити до неї. Прийдуть, бо голову перев'язана. Примовкати спалі дружу. Жінки, дайте мені спокою. Я не знаю, то я не примовила, то собі чоловік примовив, я то не робила. А ну так і примовити, то легше буде. Та що, просто беру, роблю. Відтоді минуло 25 років. А до неї і досі ходять люди. Просять зцілити, зняти вроки або врятувати врожай, відвести грозу. На цей випадок у мольфарки є повний набір магічного знаряддя. Щоб вилікувати головний біль, вона надягає на голову хворого ряднину і спалює на ній шматочки льону.
За добу біль має минути. Всі закляття у пані Параски записані у старенькому зошиті. Вона складала його все життя. Саме тут міститься те секретне примовляння, з яким можна відводити хмари. Неймовірно, але мольфарка погодилась відкрити для нас це примовляння. Значить, від тучі на святий вечір треба ужити, напевно, хліб, потім... З цього важко щось зрозуміти. До цих слів потрібно знати ще деякі обряди і виконувати їх у суворій послідовності. Інакше грозу не відведеш. То треба на святий вечір не їсти, доки аж до вечері. Потім, вже як злагоді вечерю, то де треба тої вечері взяти собі в месочку, цю щось таке, якусь посуду, та й свічку, та й хліб, та й засвітити, та й пити на порих, та й говорити то. Та й ви говорити, та й вже то, де собі сідати, та й їсти. Та й тоді їдять, починає гриміти, така йдять буря, то де то брати, та й брати цю месочку, що там було, їда тута, та й то все, та й ті з тим на двір, та й говорити. Та й тоді то все розходить. Пані Параска вміє не лише зупиняти грозу. Вона каже, що може лікувати пухлини, тяжкі поранення, знімати вроки. І ще жодного разу не пошкодувала про свій вибір. Каже, єдине, чого не може відвернути жоден мольфар – це власну смерть. Скаржиться, у житті все встигла, крім одного – за старовинним законом ворожбитів, свої знання бабуся має передати учневі. Скажіть, пані Параска, а от я міг би стати мольфаром? Міг би. А чому ви так кажете? Бо я так відчуваю. Могли би. А що саме відчувається? Ну, людина відчуває, має чуки. Я навіть маю чуки, як іде людина до хати. Це вона може... Це вона це може зробити, це вона лежить так на пробу. То серце відчуває. І на те це робити, це ви відчуваєте людину. Ну, а який мені треба далі крок зробити, щоб розпочати от весь цей шлях? Ну, та лише треба все це вчилити. Просто вчитися? Так, вчитися, то вже маєте робити. Перейняти її знання досі ніхто так і не захотів. Жінка каже, людина, яка погоджується вчитися мольфарству, прирікає себе на самотність. До того ж існує три умови. Не можна пити горілки, проливати рідної крові та знатися з чужими жінками. Саме цих умов колись не дотримався наділений чарівною силою ватажок карпатських розбійників Олекса Довбуш. Через це він втратив силу і загинув. Але, кажуть, сила мольфарів і досі зберігає десь у горах його незліченні скарби. І досі у Карпатах живуть чорні та білі чаклуни мольфари. Вони зцілюють людей і впливають на сили природи, а інколи мстяться. Так, жертвою мольфарів стала співачка Руслана. Під час зйомок у Карпатах кліпу «Знаю я» вона ледь не загинула. Спочатку згоріли потужні військові генератори, які забезпечували живлення на зніманнях. Потім ледь не розбився гелікоптер, на якому літали над Чорногорою. У нас ламався гелікоптер. Ми на тому гелікоптері чуть не впали. Ми там просто натерпілися під час зйомок кліпа «Знаю я» неймовірних речей. Лише мить врятувала співачку від смерті. Пілот в останній момент зумів впоратись з керуванням машини, в якої одночасно вийшли з ладу всі системи. Після цього місцеві порадили Руслані змінити місце зйомок. І знімальна група переїхала туди, де ще пам'ятали Параджанова. Саме тоді сталося диво. Погода налагодилася. Але лише на час знімання. У перервах
періщила злива. Але, очевидно, були ті люди, які хотіли, щоб ці зйомки відбулися, і вони нас оберігали, дали нам все. Дали погоду, дали нам можливість, включили назад нам, умовно, включили апаратуру, і ми таки провели всі зйомки. Та, в нас там були певні небезпечні ситуації, тьфу-тьфу, слава Богу. Я думаю, просто гори є містичні. Зі своїми, скажімо так, можливо, нюансами. І я просто дуже обережно про це говорю, саме тому, що ми це пережили, тому ми не дуже хочемо про деякі речі розповсюджуватись. Можу тільки одне сказати, мульфари є, тих мульфарів, яких ми зустрічали, це були дуже добрі люди, і вони робили завжди тільки позитивні, дуже хороші речі. Співачка каже, про це не говорять вголос. Тому у Карпатах усім приїжджим пояснюють, ніяких мольфарів не існує. Насправді ж, вони виникають тоді, коли дуже потрібні. Свою магію знахарі й чаклуни зберігають багато століть. Вони переконані, ці таємні знання житимуть, поки будуть народжуватися люди. Їх передаватимуть з покоління у покоління, доки не перерветься прадавній язичницький зв'язок людини із природою. І зараз у горах поодинокі мольфари чекають на своїх послідовників. На одного з таких біля свого вікна чекає і Параска Стафійчук. Знає, що мине час, і він прийде. Майдан Незалежності. Довкола мене сотні мольфарів. Так, усі ці люди можуть розганяти хмари і лікувати тяжко хворих. Знаєте, яка найбільша таємниця карпатських ворожбитів? Насправді, кожен із нас – мольфар від народження. Просто потрібно повірити у це. Наостанок я хотів би сказати, що те, що ви побачили цю програму зараз в ефірі – справжнє диво. Оскільки від самого початку нас переслідували якісь нещастя. Спочатку оператор в Карпатах пошкодив собі око, потім режисер вивихнув ногу, а художник взагалі ледь не втратив пальця. І коли здавалося все уже позаду, почала підводити техніка. Зламалася машина і ми застрягли на гірському перевалі. Далі почали зависати монтажні комп'ютери і програму доводилося перемонтовувати практично з нуля. Це правда, що кожен із нас на собі відчув ту давню магію, яка колись так вразила і Михайла Коцюбинського, і Сергія Параджанова. А висновок простий. Ці гірські чари справді існують. Вони досі мають величезний вплив. Особливо на тих, хто наважується говорити про них вголос. Ця жінка здійснила революцію у чужій для себе країні. Королева Франції Анна Ярославна. У 11 столітті саме вона навчила французький двір читати і писати. Подарувала французам лазню і змусила під час трапез користуватися виделками. Анна будувала монастирі, листувалася із самим папою Римським. Піддані чужої колись для неї Франції обожнювали її і називали Рудою Агнесою. Та сама королева все життя страждала від вибору. Поруч із нею було двоє чоловіків – король і його ворог, якого усі називали дияволом. Законний чоловік і кохання всього життя. Обидва змагалися за любов королеви. І вона віддала перевагу другому. Все у її житті починалось як у казці. Був батько, великий князь, були розкішні палати, слуги. А сама вона була принцесою. Однією з трьох сестер і улюбленою донькою великого князя Ярослава Мудрого. Здавалося, на неї чекало казкове життя. Але казка скінчилась, коли їй виповнилось 20 років. Старша сестра Єлизавета вийшла заміж за короля Норвегії. Молодша сестра Анастасія стала королевою Угорщини. А на середню Анну Ярославну чекав далеко не казковий шлюб із старим, змученим чоловіком. І життя у дикій, відсталій країні. Такою в 11 столітті була Франція. І саме Анна мала зробити цю державу великою.
На початку 11 століття Європа була схожою на великий подрібнений пиріг. Франція, Італія, Німеччина, Британія вели безкінечні війни за укріплення королівської влади. Тут і там спалахували бунти опозиційних феодалів і селян. Послабилась і влада Великої Візантії. Лише на сході Європи існувала велика об'єднана держава, в якій не було війн і де всі любили короля. Це була Київська Русь і її правитель князь Ярослав Мудрий. Породичатися з ним мріють всі королі Європи. Він уже видав заміж двох доньок. З батьком у Києві залишалася середня Анна. Він шукав для неї найкращого з чоловіків і наймогутнішого з королів. За тисячі миль від Києва на троні сидів 50-літній змучений чоловік – король Франції Генріх І. Його владу ось-ось скинуть розлючені феодали. І серед них найперший претендент на престол – граф Рауль де Валуа. У країні за жорстокий норов Валуа називають дияволом. Усі злякано очікують на страшне кровопролиття. Причина повстання проста. У короля досі немає дружини і дітей. А отже, немає кому передати владу у разі смерті. Здається, ще трохи і Генріх І назавжди втратить престол, а можливо і життя. Неймовірно, але короля врятувала жінка. Французи називали її Агнеса Руда, і в свої 20 вона стала запорукою державної влади у Франції. Її розумом захоплювався сам папа Римський, і з нею узгоджували усі державні питання. Ким же насправді була ця Агнеса Руда? Нам вдалося знайти унікальне зображення цієї жінки. Художник намалював його вже після смерті королеви. Воно збереглося у великих французьких хроніках. Це єдине зображення жінки, яка прославила Францію. Вона народилася в Києві. Донька київського князя Ярослава Мудрого – Анна Ярославна. Найвідоміша королева Франції. Але як їй вдалося врятувати короля та чужу для себе країну? Франція, 11 століття. Влада короля під загрозою. Щоб утримати її, Генріху І потрібно терміново одружитися. А від його дружини вимагається лише одне – народити хлопчика. У чому ж проблема? Невже королю складно було знайти дружину? Виявляється, так. Одружитися він може лише з принцесою. А всі королівські родини у Європі того часу буквально переплетені спільними шлюбами. І всі принцеси сусідніх держав – фактично двоюрідні сестри і тітки Генріха. Є лише одна надія – донька великого мудрого князя Ярослава з Києва. Когда Генрих подбирал себе будущую жену, он, как человек слабый, подбирал себе женщину, которая могла бы стать его соратником. И он знал, что Анна, будучи просвещенной, мощной, динамичной натурой, он действительно о ней много уже знал, был наслышан, то он стремился заполучить себе такую жену. Залишався тільки один сумнів, чи віддасть за нього Ярослав улюблену доньку. Адже про її красу та розум ходять легенди. Але врода Анни Генріха не цікавить. Завдяки шлюбу із русинкою він уникне гріха перед церквою, отримає здорового нащадка та заручиться підтримкою могутньої Київської Русі. Та посольство короля привозить із Києва невтішну звістку. Князь Ярослав не хоче віддавати за нього свою улюблену доньку. У Парижі 12 століття жило 12 тисяч людей, а в Києві 50. Ось вам показник того, що робилося. Франція була слабосила, маленька країна. Вона була розділена на який-небудь бургундський герцог був набагато сильніший, ніж король. Це
вулиця Ірининська, яка знаходиться поблизу Софіївського собору. І саме тут, 10 століть тому, стояв знаменитий палац – Великий Ярославів двір. У ньому зростала Анна та її сестри, а їхнім вчителем був Інок Іларіон, в майбутньому знаменитий митрополит київський. Княжни вчилися арифметиці, співу, історії, малюванню. Знали грецьку і латинську мови, розумілися на медицині. Батько готував з доньок не просто добрих дружин, але освічених майбутніх правительок. І він не помилився. Усі його доньки стали королевами. Старша Єлизавета одружилася з королем Норвегії, молодша – з королем Угорщини. А для своєї улюблениці Анни батько готував особливого нареченого. Він розраховував віддати її за цісаря Римської імперії Генріха III. Тому з легким серцем відмовив послам французького короля. Але сталася несподіванка. Італійський цісар раптом відмовився від одруження, а французький король продовжував наполягати на шлюбі. У відчаї король Франції принижується вдруге. Він знову засилає сватів до Києва. Неймовірно, але цього разу отримує згоду руського князя. Анна Ярославна таки приїде до Франції і візьме шлюб із Генріхом. Та тільки король не знає, що насправді її обранцем стане зовсім не він, а той, чиє ім'я у його країні бояться вимовляти вголос. Не знала цього й сама Анна Ярославна. Вона поїхала до Франції з надією. Сподівалась, що її обранець – красивий мужній лицар, що на неї чекає тепла зустріч, освічений двір, поети, лірники, літературні розваги. Все, що було при дворі її батька. З цією надією княжна подолала 2000 кілометрів. На це пішло цілих 2 місяці. Княжий кортеж проїхав Краків, Прагу, Регенсбург, переправився через Дунай. Дорогою наречена короля старанно вчила французьку і читала. З собою Анна везла багатий посаг, коштовні тканини, килими, хутра, золоті монети і безліч цінних книжок з батьківської бібліотеки. А серед них найціннішу, яку готувала у дарунок своєму нареченому. Саме з цієї книги і почались пригоди Анни у Франції. Саме на ній відтоді присягатимуть на вірність народу всі французькі королі. Та що у цій книзі було такого особливого? Далі у програмі. Який сюрприз приготувала нареченому княжна Анна Ярославна? Чому її перше бажання ледь не викликало скандалу? І про що молода дружина так ніколи і не розповіла своєму законному чоловікові? Наречені зустрілися у старовинному французькому містечку Реймс. Анна здалеку побачила королівський почет. Попереду їхав пишно вдягнений вершник. І тоді русинка вперше здивувала французів. Утомлена після виснажливої дороги, вона по-хлопчачому стрибнула на коня і помчала вперед. Назустріч своїм стражданням. У наш час Генріх би вважався чоловіком у розквіті сил. Але в 11 столітті середня тривалість життя була меншою, тому 50-літній Генріх вважався вже підстаркуватим старим дівцем. Ну, він був старий і немічний. Я думаю, що вона побачила і подумала, ой, господи, що це за опудало таке в короні? Ось приблизно так вона мала відповідь. Старий, мовчазний і похмурий. Такого Анна побачила нареченого. Генріх зійшов з коня, поцілував їй руку. Він не збирався закохуватись у цю жінку. Та краса Анни все вирішила за нього. До їх побачення для короля Генріха був важливий більше навіть зв'язок батька Анни з Візантією. До того ж, її сестри були одружені з європейськими королями. Загалом, це було важливе сімейство і дуже багате. Вважають, що княжна Анна привезла з собою до Франції багато золота. Все це, звісно, впливало на короля. Але він не сподівався, що ця дівчина, його наречена, буде ще й дуже гарною і незвичною. Всі спогади у хроніках говорять про сучасний стиль
її поведінки. Вона поводила себе сучасно і незалежно. Тому пишуть, що король, коли вона приїхала на коронацію, відразу закохався в неї. Наречені увійшли у Реймський собор Святого Христа. На весілля зібрались тисячі підданих Генріха. Вони хотіли хоч одним оком поглянути на чужинку, яка невдовзі стане їх королевою. А коли побачили, захоплені зашепотіли: «Прекрасна Агнеса Руда!» Церемонія мала відбутися за традиційним сценарієм, та сталося непередбачуване. Анна рішуче відмовилася присягати на вірність Франції на латинській Біблії. Вона ж православна, отже і присягатиме на руському Євангелії, яке привезла із собою. Це викликало загальне обурення, і весілля було під загрозою. Та Генріху був потрібний цей шлюб за будь-яку ціну. І Анна знала про це. Її перше прохання король виконав, поступився нареченій. Майбутня королева Франції вінчалася як православна і присягнула на вірність Франції на слов'янському Євангелії. Прежде всего, этот поступок говорит о том, что она была воспитана в вере. То есть вера, само слово говорит, ты должен быть верен тому, что ты выбрал, верен своим принципам. И это проявилось в ней, как в христианке. То була перша перемога Ярославни у чужій країні. А книга, яка допомогла їй самоствердитись, назавжди залишилась у соборі. Пізніше французи забули, хто привіз її сюди, і почали називати Реймським Євангелієм. Та з того часу на ньому складали присягу всі королі Франції. Аж поки до Реймсу не приїхав Петро І. Він і розкрив французам очі, розповів, що мова їхнього Євангелія – руська. На вінчанні Анна присягнула на вірність Франції. Та коли вона приїхала до Парижу, вжахнулася. Невдовзі Ярослав Мудрий отримав від доньки лист. Анна скаржилася батькові. «У яку варварську країну ти мене відіслав? Тут житла похмурі, церкви потворні і звичаї жахливі. Що ж так вразило королеву Анну?» Першим її шокував власний чоловік. Тому що під час вінчання він поставив під її підписом хрестик. Розумниця Анна через усю Європу везла десятки книжок, щоб подарувати їх своєму чоловікові. А виявилося, що він не вміє ані читати, ані писати. І не він один. Ніхто з придворних також не володів письмом. Вихований у Київській Русі, просто обурював французький список лицарських чеснот. Бути гарним наїзником, вміти плавати, битися на мечах, метати списа, полювати та грати в шахи. За цим списком виходить, що лицарю зовсім не обов'язково вміти читати та писати. Якщо у тогочасній Франції освічені чоловіки були лише серед духовенства, то освічених жінок не було взагалі. Друге відкриття, яке Анна зробила при дворі – французи не миються. Не було жодних лазень, нічого, крім мисочок, де мили руки і обличчя. Воду не любили і навіть боялися її. Тому що вважали джерелом різних хвороб та епідемій. Париж було маленьке місто, я вам казав. Страшенно брудне. Значить, не було ні каналізації. Все це нечистоти на вулицю виливали, там, значить, все от таке. Собаки бродячі ходили. Ми думаємо, що Київ був чистіший. Ми так думаємо. Бо знаходили залишки київського водогону вже, знаєте. Можливо, не набагато, але був чистіший. Далі ви побачите, як Анна здійснила революцію при дворі. Про що її попросив Папа Римський. І чому король не зрадів появі свого нащадка. На Русі у цей час були лазні і звичка тримати тіло у чистоті. Тому перше, що зробила Анна при дворі, подарувала французам руську лазню. І потихеньку власним прикладом почала вчити Францію митися. Спочатку придворних дам, а потім і їх чоловіків. І лише тоді
власного чоловіка. Генріха вона побоювалася і після весілля намагалася навіть уникати. Та коли нащадки Галлі при дворі звикли митися, вони виявили, що бути чистими дуже приємно. Наступний її крок при дворі теж сприйняли як революцію, а спричинила її виделка. Справа в тому, що французи тоді їли руками. Анна ж привезла із собою набір столового посуду. За обідом вона вразила весь двір. Її ледь не звинуватили у чаклунстві. Але виявилося, що так їсти зручніше і набагато практичніше. Руки-то залишаються чистими. Мине кілька років, і французи звикнуть до цієї жінки. Вони пробачать її вільну поведінку і нежіночий спосіб життя. Пробачать, що вона любить коней, полювання, бої та книги. А невдовзі її почнуть називати людиною, яка керує фігурами на шаховій досці. І поважатимуть більше, ніж короля Генріха. Чим же їй вдалося підкорити цю чужу країну? Вона строїла храми, вона створювала бібліотеки, вона створювала школи. Вона боролась за те, щоб люди відповідали християнським принципам. Це була найвірніша тактика на той момент. Мине небагато часу, і Анна вже співправителька. Її підписи з'являються на багатьох державних документах. На деяких актах та наказах Генріх навіть робить приписку «Зі згоди моєї дружини» або «В присутності королеви Анни». Але чому із жінкою короля почали радитися з найважливіших питань? Суворий, вічно заклопотаний Генріх нервував. Він не чекав від цього шлюбу нічого особливого. Сподівався лише заспокоїти підданих народженням сина і у разі потреби попросити у Ярослава Мудрого військової допомоги. Та культурна революція, яку здійснила у його володіннях ця жінка, шокувала Генріха. Спочатку його дружина була рішучою, непокірною, владною. Такою, як її батько, князь Ярослав. Але була вона і мудрою, тому що плакала у чужій країні недовго. А коли висушила сльози, зробилася лагідною, шанобливою. Почала приходити на королівські наради. Насправді ж із Генріхом їх поєднав не шлюб, а державні справи, які вони почали вирішувати разом. Ее почитали как человека, который стремится не к тому, чтобы получить только личные выгоды и удовольствие от своего положения, а стремится к тому, чтобы окружение и все вокруг, чтобы ее государство процветало. Это было уже ее государство. Анна стала единою жінкою, яка розтопила серце французького короля. А ще єдиною жінкою у середньовічній Європі, яка листувалася із самим папою Римським. Ми чули, в жіночих грудях міститься чоловіча сила доблестей. Ти застосовуєш силу суворості до злобно упертих, а у решті добрих справ виявляєш почуття обов'язку і королівської гідності. З листа папи Римського Миколи II королеві Анні. Для середньовічної Франції цей лист став сенсацією. Але написав її папа з однією метою – нагадати Анні, що вона має народити королю сина. Всього листів від папи Римського було 4. Це неймовірна честь. Взагалі, Анна Ярославна стала першою жінкою Франції, якій писав сам папа Римський. Однак, у перших 3 листах він натякатиме, хвалитиме та повчатиме. А от 4-й лист назавжди перекреслить життя королеви. Невідомо, чи на Анну подіяв лист папи, чи то вона самотужки порозумілася з Генріхом, але папське прохання молодята виконали. Влітку 1053 року Анна врятувала французьку монархію. Нарешті народила королю сина. Хлопчика назвали Філіпом. А потім Анна врятувала монархію ще двічі. 3 роки поспіль вона народжувала Генріху синів. Так у палаці з'явилися 3 брата –
три майбутніх короля – Філіп, Робер і Гуго. Тепер король Генріх міг не турбуватися за свій рід, але сам щасливий батько чомусь почувався невесело. Він намагався не помічати того, про що перешіптувався весь двір, але не міг. Не варто думати, що середньовіччя було таке цнотливе вже, знаєте, що так, всі всього дотримувалися. Взагалі, оці зв'язки на стороні, то була буденна річ. У всіх підряд. А річ у тім, що Анна виконала свій подружній обов'язок. Тепер вона виховувала синів, та серце її було не з королем. Юна королева занадто багато уваги приділяла його найбільшому ворогу, блискучому лицарю, невихованому і владному чоловіку, якого при дворі називали дияволом. Це був граф Рауль де Валуа. Вона знала цього пихатого дворянина з самого приїзду до Франції. Вперше, коли Анна побачила його, він лише зухвало глянув на неї. Вдруге – вклонився. А втретє – королева закохалася. Цей чоловік надто відрізнявся від Генріха. Мужній, стрімкий, він у чомусь нагадував їй батька – Ярослава. Хто був цей дворянин, Анна дізналася значно пізніше. І тоді злякалася. Це був лютий ворог Генріха. Той, кого за неповагу до церкви називали дияволом. Але вдіяти із собою Анна вже нічого не могла. Їх бачили разом за світською бесідою. Та погляд Рауля видавав усе. Він любив цю жінку, хоча вона зруйнувала його мрії – самому посісти престол. Главная ипостась женщины в действительности – это возвысить мужчину, поднять его. При том, что де Валуа был человеком деспотичным, мощным, сильным. Это была мощная натура, он был грубоватым. А Анна сделала его мягким, нежным и добрым человеком. В тот момент, когда она была рядом с ним, он перевоплощался. Генріх здогадувався про їх стосунки. Він не спав ночами, намагався тримати Анну завжди поруч з собою, залучав її до всіх державних справ. Але вдіяти нічого не міг. Анна, всупереч власному бажанню, стала прокляттям для обох чоловіків. Генріх ніколи не відзначався, як можна судити з його життя, оцією войовничістю, запалом, лицарством таким, чи рицарством. А то, у того було все навпаки. То був справжній такий, знаєте, мужчина, такий рицар, весь закутий у броню, там, в шоломі з пір'ями, то, знаєте, не тільки така молода і недосвідчена жінка могла закохатися, а могла й більш така матрона вже літня. У всіх трьох були дивні стосунки. Генріх пильнував дружину, Рауль схиляв її до втечі. А сама Анна вирішила, вона кохає Валуа, але залишиться вірною своєму чоловіку. В дівчинки з дитинства внушалася ідея о том, що вона должна возлюбить мужа своєго, яким би він не був. Поэтому Анна, будучи благообразною християнкою, своєобразно любила Генріха і була йому вірна. Так тривало 10 років. Встигли підрости сини короля. Папа Римський встиг надіслати Анні ще одного листа. А у ньому натякав, їй потрібно припинити стосунки з цим відступником – Раулем де Валуа. І Анна вдруге послухала папу. Вона розірвала стосунки з Раулем. Заборонила собі навіть думати про нього. Роздратований граф, щоб помститися королеві, одружився. Але мине 2 роки, і він пошкодує про це. Далі у програмі. Чому король Генріх раптово коронує свого 7-річного сина? За що Рауля де Валуа покине законна дружина? І як королева Анна стане першою в історії жінкою-правителькою Франції? Тим часом король Генріх воював. Йому потрібно було зміцнити державу, звільнити її від повстанців. Ну, у нього головна проблема – це феодальна опозиція. Це оці барони на чолі з Раулем де Крюпі де Валуа. Ото була проблема. Які хотіли скинути його з престола і поставити когось із своїх з цієї ліги. Можливо, сам Раулі хотів. Ось це була його головна і, я думаю, єдина велика проблема.
Доки Генріх на війні, на Анну повністю лягає виховання дітей і управління державою. А невдовзі на неї посипалися нещастя. У Києві помер батько, князь Ярослав. Анна хотіла поїхати додому, але раптом невідома хвороба вразила її середнього сина Робера. Хлопчик помер. А поки невтішна Анна оплакувала його, на Русі почались міжусобні війни. Її рідні не змогли поділити батьків престол. А чоловік повернувся з війни і раптом наказав готувати велике свято. Дивовижно, король Франції дав наказ коронувати свого старшого сина Філіпа. А хлопчику тоді було лише 7 років. Для чого була ця поспішна коронація? Чого так боявся Генріх? Генріха мучили страшні передчуття. Останні тижні він не міг заснути від болю. Відчував, смерть ходить десь поруч. Його душила злість. Дружині Анні всього 27 років. А з ким вона залишиться, якщо його раптом не стане? Який чоловік зійде на його престол? Він здогадувався, хто це може бути. І тому, змучений ревнощами, Генріх коронує свого 7-річного сина, щоб зберегти владу за власними нащадками. Він перечув свою близьку смерть. Мине лише рік, і країною прокотиться трагічна звістка. Король Генріх помер від серцевого нападу, а його остання воля здивувала всіх. Опікункою свого сина він призначив її, королеву мати. А це тоді було заборонено законами Франції. Право бути опікуном та керувати країною мали лише чоловіки. А тепер фактично до повноліття Філіпа престол вперше мала посісти жінка. Так Генріх попрощався з дружиною, віддав їй всю владу. Тепер вся країна була у її руках. Анна могла повністю змінити хід історії Європи, спробувати самотужки об'єднати Францію, запровадити православ'я, зробити своїм союзником Київську Русь. Але вона не зробила нічого. Навпаки, тимчасово відмовилась від влади. Вона розуміла, що вона може зараз втратити все. Вона може втратити трон, і діти її можуть не быть претендентами на этот трон. Может быть заговор, может быть переворот, может быть все что угодно. Щоб берегти себе і дітей, королева оселяється у королівському помісті Сан-Ліс. Там вона власним коштом починає будувати монастир Святого Вінсента. Подейкують для того, щоб спокутувати гріх перед померлим чоловіком, вгамувати пристрасть, яка і досі жила всередині неї. Країною вона керувала на віддалі, віддавала накази, підписувала угоди, усе це у своєму замку. Сини зростали, а одного дня сталося диво. Їх мати, королева Франції, раптом зникла. Дивіться далі. Скандал. Загадкове зникнення королеви Франції. Хто насмілився викрасти її? І чому Анна не опиралась цьому викраденню? Що розлютило папу Римського і як здійснилась дівоча мрія княжни Ярославни? Того дня Анна, як завжди, поцілувала дітей, сіла на коня та поїхала на полювання. Але ввечері додому не повернулася. Про королеву не було чутно кілька місяців. Де вона перебувала весь цей час, не знав ніхто. Відомо, що він на полюванні її вкрав. Викрав. Ну, за домовленістю, ясно, що було, бо не було ні бійки ніякої, ні поножовщини, нічого не було. Він її викрав і відвіз до себе в замок Крепі. Минуло кілька місяців, і у Європі вибухнув страшний скандал. Всі дізналися, що вдова короля Франції покинула дітей і безсоромно повінчалась з одруженим чоловіком. Її обранець – Рауль де Валуа. Жорстокий, деспотичний чоловік і заклятий ворог покійного короля. Тоді від папи Римського надійшов останній лист. Та адресований він був не Анні, а Раулю.
У листі папа назвав графа дияволом-спокусником, відлучив його від церкви і наказав відіслати королеву назад до її палацу. Рауль де Валуа одружився з іншою жінкою – королевою. Але своїм чинком він офіційно знечистив попередню дружину. За цей зухвалий вчинок його й засудила церква. Рауль тільки усміхнувся на цей лист. Він чекав на королеву довгих 10 років і не збирався її нікому віддавати. Всупереч забороні церкви Анна жила у замку Рауля ще кілька років. За цей час вона добудувала монастир Святого Вінсента і, як свідчать її підписи на державних документах, допомагала сину Філіпу правити країною. Та її репутація королеви була зіпсованою назавжди. Анну довгий час засуджували і виправдовували. Та минув час, і зрештою всі, навіть діти, пробачили їй. Если взглянуть в современность, то мы можем увидеть вот такую девочку, как девочку-отличницу, хорошо воспитанную, умную и добрую, которая влюбилась в бесшабашного хулигана. И когда он сделал какой-нибудь плохой поступок, она бросается и говорит: «Нет, нет, он хороший, вы просто не знаете, он очень хороший». Возможно, было также у нее с де Валуа, когда она стала близка с ним. В силу обстоятельств, она уже почувствовала, что она отдана этому мужчине, и дальше она хотела возвысить этого мужчину, и это ей удалось. Дітей з графом у Анни не було. Проте Францією ширилися чутки, що саме Рауль є справжнім батьком її синів, що вони були коханцями ще тоді, коли був живий король. Анна не зважала на ці плітки. Натомість разом з незаконним чоловіком сюди супроводжували маленького короля. Хто насправді був батьком її дітей? Цю таємницю королева назавжди забрала з собою в могилу. 20-річну доньку Ярослава Мудрого Анну віддали заміж за французького короля Генріха I. Вся Європа захоплювалась її красою та розумом. Анна народила королю довгоочікуваного спадкоємця Філіпа. Проте після смерті чоловіка вона шокувала Францію, одружившись з його найзаклятішим ворогом Раулем де Валуа. Цей шлюб засудили навіть діти королеви, а папа Римський відлучив графа від церкви. Але закохані продовжували жити разом. Їх розлучила трагедія. Разом вони прожили 10 років. У цей час Анна вперше почувалася щасливою. Та якось, повернувшись із замку сина Філіпа, вона раптом застала Рауля мертвим. Він помер, як і король Генріх, від серцевого нападу. Вона вдивлялась у обличчя Рауля і звинувачувала у його смерті себе. Спочатку чоловік, тепер коханий. Чи не вона принесла їм нещастя? Після смерті Рауля Анна усвідомила, тепер у неї не залишилось сенсу жити. Із замку графа де Валуа Анна повернулася до свого сина Філіпа. Але там на неї уже ніхто не чекав. На той час старший син вже офіційно став королем і встиг одружитися. Тому порад матері він більше не потребував. Стара і самотня, покинута королева мати. Вона більше не ставить свої підписи на документах, з нею не радяться, не шукають її підтримки. Піддані забули про свою руду Агнесу. Раптом Франція знову, як і 25 років тому, стала для неї чужою країною. Вона втратила інтерес відчасти к государственним делам, ко всему. Вот. Но жизнь есть жизнь, жизнь берет свое. Она вынуждена была жить, она вынуждена была участвовать во всем. Она помогала своим детям, она помогала Филиппу. Вона живе у помісті в Сан-Лісі, але вже не виїжджає на улюблені кінні прогулянки. Відвідує свій монастир. А найбільше їй хочеться ще раз перед смертю побувати у рідному Києві. Останній підпис Анни, який зберігся, датований 1075 роком. А потім сталося щось дивовижне. Одного дня Анна Ярославна
королева Франції зникла. Насправді, так, да, вона почувалася незатишно і зникла. Зникла вона просто. Де вона жила останні роки, ніхто не знає. І вже не дізнається. Далі у програмі, де померла Анна Ярославна і як їй вдалося врятувати улюблений собор свого батька Софію Київську. Що пов'язувало королеву із Жанною Дарк? І яке відношення до неї мав англійський вчений Чарльз Дарвін? Про останні роки місце поховання Анни достеменно невідомо. Серед місць, де могла знаходитися її могила, називають Київ, Париж, Реймс та Сен-Ліс. Точно відомо лише одне. Вже після смерті королева Анна зробила ще одне диво. Допомогла врятувати улюблений собор свого батька – Софію Київську. Київ – 30-ті роки ХХ століття. На місці Софійського собору за наказом Сталіна архітектори повинні зробити велику урядову площу. А сам собор для цього планують знищити. Заперечень істориків і мистецтвознавців ніхто не слухає. Давня святиня Київської Русі ось-ось може злетіти у повітря. Та за кілька днів до запланованого знищення собору у справу втручається французька сторона. В той самий час був зруйнований Михайлівський собор. Гинули видатні пам'ятки мистецтва. Тому наше консульство звернулось до радянського уряду із проханням не руйнувати собор, який побудував батько нашої королеви Анни. І комуністи погодились залишити святиню. Інакше вони б зіпсували дипломатичні стосунки з Францією. Так Анна через тисячоліття допомогла Києву. І хоч ніхто не знає, де її могила, королева не зникла. Всередині ХХ століття англійський антрополог Френсіс Гальтон зробив сенсаційне відкриття. Він дослідив родовід свого дядька, творця теорії еволюції видів Чарльза Дарвіна, і дійшов вражаючого висновку. Виявилося, що видатний англійський вчений Дарвін веде свій рід від королеви Анни Ярославни. Він – прапрапраправнук її молодшого сина Гого. Київський мистецтвознавець Наталя Крутенко багато років досліджувала родовід королеви Франції і склала унікальну схему її родового дерева. Тоді з'ясувало, що саме від Анни Ярославни ведуть свій рід 11 королів династії Капетів, 13 з династії Валуа, 7 з династії Бурбонів. А її останній нащадок – король Людовік Філіп Орлеанський. Він правитиме країною до самої Французької революції. А ще одного нащадка Анни Ярославни Карла VII свого часу врятувала від смерті Жанна Дарк. Вона очолила військо короля і за нього розпочала війну з Англією. За нього вона пішла на вогнище. Королеві Анні таки вдалося змінити історію цілої країни. Вона та її діти зробили Францію потужною, розвиненою державою. І французи пам'ятають про це. Проте у житті Анна